Отже, колеги, готові? Прошу народних депутатів України зареєструватись, взяти участь в реєстрації. Зареєстровано 353 народних депутати. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Сьогодні день народження народного депутата України Олександра Юрійовича Вілкула. Також хочу зробити повідомлення, що сьогодні у перерві нашого засідання о 14:30 у внутрішньому дворику Верховної Ради відбудеться благодійна акція «Концерт. Там, де ти, там Україна». Це вже наша добра традиція в нашому внутрішньому дворику, який раніше був закритий, робити благодійні заходи і акції. І мета цього заходу – старт проекту «Дім ветерана» у Житомирі. Українське суспільство має відповідати перед українським воїном і тоді, коли він захищає країну на фронті, і тоді, коли він потребує нашої підтримки і уваги. І запрошую усіх народних обранців о 14:30 відвідати захід, послухати концерт українських виконавців, які часто виступають на передовій, а сьогодні завітали до нас у стіни Верховної Ради України, поспілкуватись з ветеранами війни і дати старт проекту «Дім ветерана». Також хочу нагадати, що ми вчора розпочали розгляд правок до закону про Вищий антикорупційний суд. Ми дійшли вчора до 236 правки. Відповідно, правка 236 народного депутата Юзькової. І ми почнемо розгляд цієї правки. Я прошу усіх авторів приготуватись до напруженої, клопіткої роботи. Ми не будемо повертатись до правок. Я закликаю усіх авторів правок бути на робочих місцях. Це найкращий спосіб відстоювати свою позицію і демонструвати свою позицію. Також хочу повідомити, що відповідно до статті 60 Закону України про Регламент повідомляю про створення у Верховній Раді України 8-го скликання міжфракційного депутатського об'єднання «Зовнішня трудова міграція». Керівником цього об'єднання обрано народного депутата України Бурбака Максима Юрійовича. Привітаємо Бурбака. І заступником керівника Хміля Михайла Михайловича. Вітаємо, колеги. Отже, переходимо до розгляду правок. І я оголошую правку 236 народного депутата Юзькової і прошу включити мікрофон. Будь ласка. Добре, дякую. Тетяна Юзькова, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Я звертаюся до колег і прошу підтримати мою позицію про те, що Вищий антикорупційний суд має бути таким же, як вся судова система України, а саме окремо суд першої інстанції, окремо суд апеляційної інстанції. Тому 236 правка, я пропоную голову антикорупційного суду першої інстанції Вищого антикорупційного суду обирати на посаду в порядку і повноваження, передбачені законом України про судоустрій і статус суддів. Прошу вас підтримати мою позицію. Дякую. Пане голово комітету, скажіть слово. Включіть мікрофон Князевичу, будь ласка. Доброго ранку. Я хочу пояснити наступну ситуацію. Тут справді є певна річ, яка може викликати, як на мене, певні, скажімо, тривоги чи сумніви. Справа в тім, що голова Вищого антикорупційного суду – це буде посадова особа, яка обиратиметься загальним складом суду, але який не матиме безпосереднього стосунку до апеляційної палати Вищого адміністративного суду, оскільки там буде обраний голова апеляційної палати, який по факту буде керівником цієї палати і не підпорядковуватиметься голові Вищого адміністративного суду. Тому є проблема, як на мене, депутата, яка щойно виголосила свою правку, вона вважає, що таким чином,
посада голови буде знівельована, бо він не матиме жодного впливу на діяльність суду загалом. Але логіка цього законопроекту полягає якраз в тому, щоб він і не мав такого впливу з точки зору організаційних можливостей, а мав вплив тільки з точки зору забезпечення діяльності суду матеріально-технічного і інших. Тобто не треба, щоб це був... Отже, ставлю на голосування правку 236. Комітетом вона відхилена. Хто підтримує дану правку, прошу проголосувати. За. Рішення не прийнято. 237, 238, 239, 240, 241, 242, 243, 246, 248, 250, 252, 254, 255. Юськова, включіть мікрофон, будь ласка. На продовження теми, яку я вже порушувала і вчора, і сьогодні, я пропоную частину другу статті 6 викласти в наступній редакції. Голова антикорупційного суду першої інстанції Вищого антикорупційного суду має двох заступників, які здійснюють адміністративні повноваження, визначені головою. І я, на жаль, не можу погодитися в повному обсязі з головою нашого комітету про те, що за таких обставин голова суду буде мати вплив. Навпаки, він буде здійснювати виключно адміністративне повноваження і виключно відносно суддів, які слухають, розглядають справи в антикорупційному суду по першій інстанції. Дякую. Дякую. Князевич вже коментував цю правку, і тому я відразу ставлю її на голосування. Хто підтримує правку 255, прошу проголосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийнято. 256, 257, 258, 259, 260, 261. Рябчин не наполягає. 260. Врахова. Ага, так. 262, 266, 267, 269. 270-та. Юськова, наполягає, будь ласка. Наполягаю. Тетяна Юськова, я пропоную частину третю статті 6 викласти в наступній редакції. Голова апеляційного суду Вищого антикорупційного суду обирається на посаду в порядку та здійснює повноваження, передбачені Законом України про судоустрій і статус суддів. Про що йде мова? В подальшому цей закон не передбачає особливості суддійського самоврядування, а визначається це законом про судоустрій і статус суддів. А це є важливим запобіжником щодо можливості впливу на весь склад і на його керівництво. На підставі цього прошу підтримати мою правку. Дякую. Будь ласка, пане Руслан. Шановна пані Тетяна, я якраз не заперечую проти тої тези, яку ви сказали, але проблема полягає в тому, що в разі, якщо ми підтримуємо таку правку, ми повернемося до ідеї створення двох судів, тобто вищого, відповідно, антикорупційного і апеляційного антикорупційного судів. Оскільки ця концепція ще була на етапі першого читання не підтримана, а підтримана концепція щодо створення однієї судової інстанції з двома палатами, то сенс в такій правці зараз втрачається, тому що якщо б ми її підтримали, це означає, що вся робота, яка нами пропрацьована в першому читанні і зараз, не матиме значення, а була б потреба переробляти спочатку весь закон. Дякую. Дякую вам. Отже, я ставлю на голосування правку 270. Комітет її відхилив. Хто підтримує, прошу проголосувати.
28. Рішення не прийняте. 271, 272, 273, 274, 275, Одарченко. Не наполягаєте. 276, 277, 278, 279, 280, 281, 282, 283, 284, Пташник. 285, 286, 287, 288, 289, Юськова. Ні, не наполягаєте. 290, 291, 292, 293, 294, Юськова. Наполягає, будь ласка. Дякую. Я наполягаю на голосуванні моєї правки за номером 294 і пропоную доповнити частину 5 статті 6 абзацом наступного змісту. Перебування судді антикорупційного суду першої інстанції Вищого антикорупційного суду або апеляційного суду Вищого антикорупційного суду на посадах, перелічених у частинах 1-4 цієї статті, не звільняє їх від виконання повноважень судді відповідного суду, передбаченого законом. Дякую. Будь ласка, пане Руслан. Шановна колего, справа от чому. Якщо ми хочемо сформувати колегію в складі 3 суддів і передбачили, що 35 суддів загальний склад, з них 25 вищий антикорупційний і 10 апеляційна палата, то це цифри 25 і 10, які є не кратні 3, а в складі колегії по 3 суддів. Таким чином, по факту, у нас буде 3 колегії в апеляційній палаті і 8 колегій в нижній палаті. Це означає, що і там все ж таки залишиться посадова особа, яка не входитиме до складу палат, а здійснюватиме на час перебування на посаді тільки адміністративні функції. Тому, ну, це треба враховувати, виходячи з кількості суддів. Прошу цю правку в зв'язку з цим не підтримувати, тому що вона тоді розбалансує роботу суду взагалі. Ставлю на голосування правку 294 народного депутата Юськової. Комітет її відхилив. Хто підтримує, прошу проголосувати. Рішення не прийнято. 295, 296, 297, 300, Войціцька не наполягає. 300, 299, будь ласка, пане Німченко. Не пропускай, Андрій, пожалуйста. Подряд іди, пропускай, перепри. Руслан, куди ти? Німченко, опозиційний блок. Шановні колеги, тут пані Юськова носила пропозиції, це юрист-професіонал. Чому вона не права, що йде питання про можливість створення спеціального антикорупційного суду? Але навіщо ви робите особливий суд? Конституція не передбачає таких судів. І тому пропонується в цій статті уніфікувати і поставити все в механізм регулювання закону про статус суддів український, який відображає положення 125-ї Конституції України. Про що тут мова йде? Тому треба уніфіковано, і я прошу поставити на голосування пропозицію, яка жизниця на правовій теорії, що таке система суду в Україні. Спасибі. Дякую. Будь ласка, пане Руслан. Ну, різниця між правкою Василя Івановича Німченка і Тетяни Леонідівни Юськової полягає тільки в тому, що Василь Іванович, по суті, ту саму ідею про необхідність, щоб особа, яка здійснює відповідно адміністративні повноваження, брала участь у розгляді безпосередньо судових справ, виписує як окрему статтю, тобто нова редакція статті. Все решта збігається. Я аргументацію комітету сказав, якщо ми виходимо з тієї кількості суддів, яка буде затверджена, це унеможливить по факту арифметичну
автоматично, щоб у нас в одній з трійок було 4 судді. Якщо там буде 4 судді, це вже, по-перше, буде не колегія з 3 осіб, а по-друге, якщо це буде 4 судді, вони ніколи не можуть прийняти рішення, тому що завжди має бути непарна кількість у складі колегії. Дякую. Дякую вам. Отже, ставлю на голосування правку 299 народного депутата Німченка. Комітет її відхилив. Хто підтримує дану правку, прошу проголосувати, будь ласка. ...38, рішення не прийняте. Колеги, я називаю кожну правку, якщо я пропустив, ви просто дайте знати, я тут же надам слово. Просто воно в листку стояло таким чином, що я не побачив. 300. 301. Не наполягає. 302. Не наполягає. 303. Не наполягає. 304. Не наполягає. 305. Не наполягає. 306. Не наполягає. 307. 308. Не наполягає. 309. Не наполягає. 310. Не наполягає. 311. Не наполягає. 312. Не наполягає. 313. 314. 315. 316. 317. 318. Не наполягає. 319. Не наполягає. 320. Не наполягає. 321. Не наполягає. 322. 323. Німченко, ваша правка, 323. Не наполягаєте? Наполягаю. Включіть мікрофон, будь ласка. Німченко, опозиційний блок. Я перепрошую. Ця пропозиція заслуговує на увагу. Оскільки знову ж таки йдеться повернення запропонованих норм щодо Вищого антикорупційного суду, правове поле судової системи України, як цього вимагає Конституція. Я не можу зрозуміти, що за цим стоїть, чому йдуть відкриту на особливий суд. Тому прошу проголосувати. Додати час, так? Будь ласка, пане Руслан. Дякую. Шановний Василь Іванович, справа в тім, що ваша правка по відношенню до редакції першого читання відрізняється тільки в тім, що ви пропонуєте збільшити стаж для суддів, які можуть претендувати з 5 до 10 років перебування на посаді, а також не суддів, тобто адвокатів і науковців теж до 10 років. Але звертаю вашу увагу, що у нас в законі про судоустрій чітко написано, що судді спеціалізованих судів повинні відповідати тим критеріям, які в законі про судоустрій виписані щодо суддів апеляційних судів. І саме такого роду критерії співпадають з цими. Якщо ми напишемо те, що ви кажете, то це вже критерії для суду Верховного. Саме в Верховному суді необхідний десятирічний досвід. А це суперечуватиме засадничому закону про судоустрій. Тому ми не підтримуємо вашу правку. Хоча, напевно, логіка в цьому є. А хто у нас там основний? Дякую вам. Ставлю на голосування правку 323 народного депутата Німченка. Комітет її відхилив. Хто підтримує дану правку, прошу проголосувати. За. Рішення не прийняте. 324-та, Макар'ян. 325-та, Лапін. Включіть мікрофон, будь ласка. Шановні колеги, цією правкою все-таки пропонується більш детально пояснити ситуацію. Тобто, згідно тіла закону, суддею Вищого антикорупційного суду може бути особа, яка відповідає визначеним Конституцією України та законом України про статус про судоустрій та статус суддів. Вимоги до кандидатів на посаду судді, а також додатковими спеціальними вимогами, встановленими цією частиною. Що пропонує ця правка? Об'єднати частину першу і частину другої даної статті і встановити стаж роботи на посаді судді 7 років, для науковців теж 7 років, має досвід професійної діяльності 7 років і має сукупний стаж, досвід роботи професійної діяльності відповідно до вимог, визначених пунктом 1.3 цієї частини, щонайменше 7 років. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, пане Руслан.
Дякую, колега Лапін. Ну, справді, ця правка майже ідентична з правкою Василя Івановича Німченка, тільки в частині стажу суддів тут передбачено 7 років, а не 10. Але я щойно дав пояснення. Справа в тім, що чітко написано, що такі критерії мають співпадати відповідно до закону про судоустрій для суддів апеляційних судів. Для суддів апеляційних судів існує критерій 5-річного строку для суддів і 7-річного для несуддів, тобто для адвокатів і науковців. Якщо ми хочемо зараз цим законом міняти закон про судоустрій, то я нагадаю, що закон про судоустрій не дає нам можливості вносити до нього зміни будь-яким іншим законом, ніж законом про внесення змін до закону про судоустрій. Тому прошу ці засадничі речі зараз не ламати. Дякую. Отже, ставлю на голосування правку 325. Комітет її відхилив. Хто підтримує, прошу проголосувати. Будь ласка. Рішення не прийняте. Купрієнко. Яку на підтвердження? Дайте мікрофон Купрієнко. Отже, пане Князевич, 326-ту, включіть мікрофон Купрієнкові. Шановні колеги, я пропоную поставити цю поправку на підтвердження, щоб дійсно з'ясувати, яке відношення залу до процедури обрання суддів. Якщо подивитися по тексту закону, так у нас відповідно цієї поправки, яка врахована комітетом, суддями антикорупційного суду можуть бути обрані тільки судді. Що ми маємо? Якщо б після Революції Гідності в нас суди не розглядали, і зараз нам всі розказують, що суди не розглядають корупційних справ, тобто судді, які зараз працюють, вони не можуть бути суддями антикорупційного суду, виходить судді режиму Януковича. Так давайте залишимо редакцію президента в цьому законі, то, можливо, ми знайдемо людей гідних, достойних, значним досвідом роботи в міжнародних інституціях, які будуть здійснювати незалежне, дійсно, справді антикорупційне судочинство. Прошу поставити на підтвердження. Будь ласка, пане Руслан. Я, напевно, десь міг би з вами погодитися, якщо б, ви знаєте, Венеційська комісія категорично не заперечувала проти того, щоб додатковою вимогою для майбутніх суддів Вищого антикорупційного суду була наявність відповідного значного досвіду здійснення в міжнародних організаціях чи в міжнародних судових органах певної діяльності, тобто наявності такого стажу, оскільки вони вважають, що це, відверто кажучи, ставить під удар сам конкурс, оскільки знайти таких людей з такими критеріями буде, ну, м'яко кажучи, вкрай складно. І ми прислухались до рекомендацій Венеційської комісії, тому ця правка якраз точно погоджена з Венеційською комісією. Просив би зараз, якщо можна, її не ставити на підтвердження, оскільки її непідтвердження означатиме необхідність, знову ж таки, пропрацювання з ними повторної редакції. Я хочу сказати, що вчора кілька наших колег, ну, на моє прохання не відгукнулися і поставили, так би мовити, на підтвердження ці правки. І зараз вже ми маємо питання з боку Венеційської комісії. Вони вже зацікавилися, яким чином ми будемо діяти в такому випадку. І я змушений був назвати, що це за фракції, як вони на це реагували, тому, бо вони нас просили поінформувати. Дякую вам. Ви наполягаєте, так? Наполягаєте. Тоді я ставлю... Я правильно зрозумів? Ви наполягаєте, так? Так. Я ставлю на голосування правку 326. Це є пропозиція на підтвердження. І комітет, голова комітету просить зал підтримати дану правку і підтвердити її. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Голосуємо. За. Рішення не прийняте. 327-ма. Будь ласка, Купрієнко. Поправка 327-ма аналогічна за змістом із попередньою поправкою, яку ми тільки що голосували.
Звертаю увагу своїх колег, що цей законопроект розроблявся групою фахівців. Кажуть, що навіть там якісь кошти виділялися. Це було публічно, показано по телевізору, як підписували, як дякували. І навіть зараз члени цієї групи виступають з телеекранів відомих телеканалів і розказують, як вони гарно все зробили. Так що ж вони гарного робили, якщо Венеційська комісія каже, що ні, хлопці, ви неправильно, не гарно зробили. Треба ж якось визначитися. Якщо група фахівців це робила і президент це підписав, так, мабуть, воно потрібне для України. Так треба повертатися до президентського тексту законопроекту і хай працює саме так, як визначено в першому варіанті цього законопроекту. Прошу поставити на голосування. Будь ласка. Ну, я, в принципі, можу дати тільки схожий коментар, бо, в принципі, попередня поправка була аналогічною. Я тільки звертаю вашу увагу, що будь-яка зараз спроба, так би мовити, ревізувати ці правки, затягне в процесі розгляду цього законопроекту. І, безумовно, як на мене, от ми зараз всі говоримо, всі засоби масової інформації, всі сесійні зали, я чую тільки довкола однієї правки, яка не визначена, як з нею бути. Мені здається, що ще гірше і складніше буде, якщо ми домовимося по тій справці, але по дорозі розгубимо всі ті інші правки, які погоджені, і це означатиме, що ми все рівно не можемо до того часу, поки не перепогодимо їх, приступати до розгляду закону в цілому. Тому просив би вас, якщо можна, зараз на цьому не наполягати, тому що це справді, по факту, давайте будемо об'єктивні, ускладнить підбір таких кандидатів. В нас в Україні громадян України, які мають можливість підпасти під такі критерії, практично немає. Це одиниці. Ми не зможемо навіть сформувати мінімальний склад суду. І потім Україну звинувачуватимуть в тому, що ми зумисно. Ми ж зараз понизили. Якщо раніше була плаваюча цифра, то могло бути кілька суддів, вони працювали. Це була редакція першого президентська. 30 секунд додайте, будь ласка. То зараз ми логіку змінили, ми встановили чітку межу, менше якої суд не запрацює. І уявіть собі, ми не можемо фізично знайти таких осіб, і цей суд ніколи не запрацює. Це ж, ну, який буде іміджовий удар, і в тому числі звинуватимуть парламент, який зумисно зробив таку непристойну річ. Тому просив би вас зараз цього не робити. Дякую. Добре, дам слово, якщо ви знімете. Будь ласка, Купрієнко, включіть мікрофон. Знімаю свою пропозицію із постановки голосування на підтвердження цієї правки, але дуже велике питання у мене. А чим думали, коли писали цей закон? Чи коли писали ці тексти, не розуміли, що таких людей в Україні немає? Чи ті, що писали тексти, підписували, не читали, що там написано? Невже було з самого початку незрозуміло, що ну немає таких людей в Україні? Але ж писали, теж давали консультації іноземні наші партнери, тільки, можливо, з іншого боку океану. Так давайте визначимося, хто на буде закони писати, чи ті, що на Заході, чи ті, що за океаном, щоб знати хоча б нам, за які закони, за чиї тексти ми голосуємо. Я знімаю свою пропозицію. Дякую за позицію. Руслан, будь ласка, Князевич, одна хвилина. Ну, я тільки ще раз підтверджу. Логіка першого читання була інша. Там не встановлювалась мінімальна межа. І таких людей могло бути хоча б кілька для того, щоб суд міг розпочати свою роботу. Зараз ми поміняли концепцію і встановили 35 осіб як мінімальну межу. І ми не знаємо, може таких осіб є 50, а може нема. Може їх взагалі 50, а на конкурс жоден не подасться. Ніхто не може зараз спроєктувати цю ситуацію на майбутнє. Тому дуже вам дякую, що ви дослухались до моїх аргументів. Дякую. Отже, переходимо до наступної правки. Голосування? Чи не? Добре. А 327-а? Не наполягаю. Ні, 327-а врахована. Врахована, так? 329-а? Не наполягає. Наполягає, так? Прошу. 329, і, шановний пане головуючий, здається, ви пропустили 328 також. Так, так, будь ласка, ви будете виступати по 328? Буду наполягати по 328, 329, 330, 330. 334. Дякую. Дякую вам. Прошу голову комітету прокоментувати. Ну, насправді правка 328 і 329
Це правки редакційні. Наш колега просто слова "може бути призначений" зсередини речення хоче, щоб ми його поставили вище після слова "Вищого антикорупційного суду може бути призначений". Ну, це редакційна правка, і літредактори наполягають на тому, що більш правильно і грамотніше з точки зору стилістики української мови, так як є в редакції комітету. Просив би зараз не ставити під сумнів їхній високий професіоналізм. Ви наполягаєте, автор поправок, так? Тоді прошу ставити на голосування 328-му спочатку поправку. Прошу голосувати. За 29 рішення не прийнято. Будь ласка, 329 поправка. Прошу голосувати. За 16 рішення не прийнято. 330 поправка. Прошу голосувати. За 20 рішення не прийнято. 331 поправка. Будь ласка, прошу голосувати. А, перепрошую, 332. Ні, там далі враховано, враховані далі, так? Аж 334, прошу голосувати. За 28 рішення не прийнято. 336-та. Не наполягаєте. 337-ма. Не наполягаєте. 338-ма. Не наполягаєте. 339-та. Прошу, народний депутат Рябчин. Олексій Рябчин, фракція «Батьківщина», Донеччина. По-перше, дякую комітету за те, що врахували більшість моїх правок, які були узгоджені, в тому числі з Венеційською комісією. Ця правка стосується узгодження цього законопроекту з законопроектом про судоустрій та статус суддів, де судді можуть бути не менше 30, а не старше 65 років. В нас зараз є не менше 35 років. Однак мене обурює тут не ця правка, а мене обурює той факт, що міжнародна спільнота вимагає від України, щоб вони мали право контролювати призначення суддів, тому що наша українська влада маніакально хоче контролювати все. Суддів антикорупційного суду, суддів вищого суду, призначення НКРЄКП, призначення, я не знаю, контроль над всім, чим тільки можна. Готували зараз законопроект про дипломатичну службу, тому що президент хоче особисто контролювати дипломатів. Ми все хочемо контролювати. Відпустіть кулачок, розіжміть його, дайте створити нормальний антикорупційний суд за всіми вимогами з Венеційською комісією, і буде нормально в Україні боротьба з корупцією. Дякую. Дякую, прошу прокоментувати комітет. Я дякую пану Олексію. Насправді його правки я можу визнати досить професійними, і тому комітет об'єктивно їх врахував. Але просив би вас утриматися від будь-яких політичних оцінок, в тому числі діяльність нашого комітету. Це прискорить тільки роботу над законопроектом швидше. Що стосується вашої правки, я поясню різницю. Справді, тут є певна дилема правнича. В Конституції чітко написано мінімальний вік судді 35 років, в законі про судоустрій ця норма продубльована. Але закон про Вищий антикорупційний суд – це закон з певними особливостями з точки зору кваліфікаційних вимог до суддів. І Венеційська комісія вважає, що якраз цей суд – це суд, де мають бути, ну, вибачте, доросліші і більш досвідченіші люди, для того, щоб вони могли приймати більш помірковані, виважені і законні рішення, зважаючи на свій життєвий досвід. І ми тут з ними погодились, раз ми вже апріорі допускаємо певні особливості в цьому законі, то ця особливість не є такою надмірною. Що стосується верхньої межі, ми зумисно її не ставили, це означає, що відповідно до Конституції в загальному порядку діятиме 65-річна стеля перебування на посаді судді. Тобто особа, яка досягне 65-річного віку, як суддя антикорупційного. Дякую. Ви наполягаєте? Прошу голосувати. Поправка номер 339.
За 25. Рішення не прийняте. Поправка номер 340. Не наполягаєте. 341. Не наполягаєте. 345. Не наполягаєте. 347. Поправка. Не наполягаєте. 348. Не наполягаєте. 349. Не наполягають. 351. Не наполягаєте. 353. Не наполягаєте. 355. Не наполягає народний депутат Вадатурський. 356. Прошу, народний депутат Юськова. Тетяна Юськова, я наполягаю на розгляді моєї правки складом Верховної Ради України, зважаючи на наступне. Я погоджуюсь з головою нашого комітету в частині того, що верхня межа визначена і законом про статус суддів, і Конституцією України. Але зазначена стаття, мова йде про частину 2 статті 7 закону про Вищий антикорупційний суд, визначає нижню межу для призначення на посаду суддів. Тому я пропоную визначити цю межу, починаючи з 35 і закінчуючи 65 роками, тобто на момент призначення. Дякую, наполягаю на голосуванні. Дякую, прошу комітет прокоментувати. Дякую, Тетяна Леонідівна. Ну, ця ваша правка відрізняється від колеги Рябчина тільки тим, що ви чітко пропонуєте і верхню межу встановити в 65 років. Але я пояснюю, справа в тім, що ми в цьому законі тільки особливості виписуємо до кваліфікаційних вимог, і такою особливості є підвищення нижньої межі до 35 років. А оскільки верхня збігається з базовою конституційною моделлю, то це не є особливістю цього закону, і тоді немає сенсу відтворювати його як особливість, що апріорі означатиме, що діятиме загальна конституційна норма. Дякую. Дякую. Прошу голосувати. 356 поправка. Прошу голосувати. За 26. Рішення не прийнято. Наступна поправка номер 360. Ще раз. Прошу, народний депутат Береза. Правка 357 на підтвердження. Я хочу побачити, як зала підтримає того, що представники радикальної партії просять, щоб виключили словосполучення «має значний досвід здійснення у міжнародних, міжурядових організаціях чи міжнародних судових установах за кордоном професійної діяльності у сфері права з питань протидії боротьби з корупцією». Я хочу, щоб зала підтримала це, тому що дуже цікава пропозиція. І зараз на підтвердження, будь ласка. Прошу комітет прокоментувати. Ну, друзі, ми ж це питання вирішили. Колега Купрієнко погодився, він зняв свої аргументи, і ми врахували цю норму в іншій правці. Тому зараз голосування на цю правку вже не матиме значення, бо вже вона врахована в іншій редакції, іншій статті. Але логіка полягає в тому, я вас розумію, що наші колеги з радикальної партії, одна колега пропонує вилучити цю норму, а інша колега треба, каже, залишити, щоб показати, що в нас є такі професіонали. Ну, але це питання до внутрішньої, скажімо так, фракційної дискусії, а не до комітету. Я просив би зараз, всі б зрозуміли вашу іронію, пане Береза, якщо можна не наполягати на цьому. Пане Фе, якщо можна не наполягати, а навпаки залишити в редакції радикальної партії, це буде правильно. Наполягаєте? Прошу, ставлю на голосування поправка номер 357 на підтвердження. Прошу підтримати, зелений. Комітет просить підтримати. За 77. Рішення не прийняте. Наступна поправка номер 360. Прошу, народний депутат Вадатурський. Шановні колеги, пропонується дуже проста поправка. У частини 2 статті 7 після слів «практики Європейського суду з прав людини» додати слова «понад 5 років».
дуже проста і зрозуміла поправка. Чому? Тому що, ну, що це буде за практика, якщо буде там менше, наприклад, півроку чи рік? Прошу поставити на голосування. Дякую. Прошу комітет прокоментувати. Я, якщо можна, просив би колегу не вимагати вставити на підтвердження, бо цієї норми вже нема. Ми її вилучили. І тому у вас є практика до тієї норми, яка вилучена. Пропозиція до тієї норми, яка вилучена. Якщо можна, ну, вона не матиме жодного сенсу. В результаті голосування не впливатимуть на редакцію другого читання. Народний депутат Вадатурський, ви наполягаєте на голосуванні? Прошу голосувати. 360 поправка. Прошу голосувати. За 28 рішення не прийняте. Наступна поправка номер 361. Прошу, народний депутат Сидорович. Руслан Сидорович, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Я зараз хочу повністю погодитися з головою Комітету з питань правової політики і правосуддя, що критерії до суддів, до Вищого антикорупційного суду повинні бути сформульовані таким чином, щоб ми могли потенційно залучити максимально широке коло, для того, щоб ми не завалили можливість створення, теоретично навіть на старті цього суду. Саме тому фракція «Об'єднання "Самопоміч" пропонує у статті 7, частині 2, абзаці 1, слова «громадянин України може бути призначений не молодше 35 років, який має значний досвід здійснення у міжнародних міжурядових організаціях чи міжнародних судових установах за кордоном, професійної діяльності у сфері права з питань протидії та боротьби з корупцією, володіє знаннями та практичними навичками застосування сучасних міжнародних антикорупційних стандартів і найкращих світових практик у сфері протидії та боротьби з корупцією практики ЄСПЛ та відповідає одній з таких вимог», замінити на «може бути призначений громадянин України, який за результатами кваліфікаційного оцінення підтвердив здатність здійснення…» Будь ласка, 10 секунд. Тобто в такий спосіб ми розширюємо можливість потенційних кандидатів, а питання доброчесності і професійності ми залишаємо на вирішення Громадської ради міжнародних експертів і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Прошу комітет прокоментувати. Ну, ми мали дискусії, в тому числі з Руханом Михайловичем. Він, в принципі, підтримав ту норму, яка є в редакції другого читання, бо це погоджена з Венеційською комісією норма. Я, в принципі, не заперечував би з приводу, особисто я, з приводу того, що знання практики Європейського суду з прав людини є вкрай необхідні вже на етапі кваліфікаційного оцінювання. Але ви знаєте, що і кваліфікаційні оцінювання, які ви колись проходили, і зараз проходять, і те, яке буде, воно в себе включає також розділ знання практики Європейського суду з прав людини. Це те, що називається обов'язкова програма, через яку вони не можуть переступити. Більш того, ми пішли далі, якщо пригадуєте, і ми передбачили, що ті судді, які будуть вже суддями, вони обов'язково протягом кожного року повинні проходити в школі суддів України якраз практичний курс з точки зору кращих світових практик в сфері боротьби з корупцією, в тому числі практики Європейського суду з прав людини. Тобто ми просто перенесли це вже як підвищення кваліфікації, виходячи з того, що апріорі ті кандидати, які претендувати на такі високі посади, мусять бути ознайомлені з Європейським судом, практикою Європейського суду з прав людини, щоб не робити. Дякую, ви наполягаєте. Прошу голосувати. За 52 рішення не прийняте. Наступна поправка номер 362. Не наполягає. 363. Не наполягає. 364. Прошу, народний депутат Демчак. Демчак, блок Петра Порошенка. Знову ж таки, правка стосується вимог до суддів. У нас є дискусія про те, чи можуть бути ті особи, які мають міжнародний досвід, призначені на цю посаду. Я пропоную не виключати цю норму і правку прийняти у такій редакції. На посаду судді Вищого антикорупційного суду може бути призначений громадянин України не молодше 35 років, який має значний досвід здійснення професійної діяльності у сфері права з питань протидії та боротьби із корупцією, та або
це ключовим є, має досвід професійної діяльності у міжнародних міжурядових організаціях чи міжнародних судових установах за кордоном. Таким чином, щоб не виключати можливості, в тому числі, і з внутрішнім досвідом, і з міжнародним досвідом претендентів на цю посаду. Дякую, прошу комітет прокоментувати. Ну, ми не погодились, виходячи з наступного. Якщо ми напишемо «та або», це означає, що людина не має жодного практичного досвіду, скажімо, здійснення судочинства чи практики боротьби з корупцією, але має досвід роботи в міжнародній організації. До прикладу, організації, там, я не знаю, з питань дітей. І немає жодного стосунку до боротьби з корупцією. Ми зумисно поєднали ці два критерії з самого початку, але зараз це вже не має жодного сенсу, бо я кажу вам, що в тій редакції, яка до другого читання врахована, ця норма вилучена. Тому, як на мене, давайте ці питання вже більше не піднімати, бо мене я вже всі коментарі, які міг, з цього приводу дав. Дякую. Дякую. Ви наполягаєте, так? Прошу голосувати. 364 поправка, прошу визначатися. За 27 рішення не прийняте. Наступна поправка номер 367. Не наполягає народний депутат. 368. Не наполягає. 370. Прошу, народний депутат Левченко. Левченко, «Свобода», 223 округ, місто Київ. Ну, по-перше, хотів би зазначити, що більшість цієї моєї поправки за великим рахунком враховано. Справа в тому, що ми пропонували суттєво зменшити ті божевільні критерії, занадто вимогливі, які були прописані в першому читанні, які би відсікли переважну більшість логічних претендентів на посаду судді Вищого антикорупційного суду. І справді така зміна до законопроекту була внесена. Але я хотів би все ж таки наполягти на одному моменті. Справа в тому, що ми також прописували і пропонували, що у кандидата має бути практичні навички і знання щодо практики Європейського суду з прав людини. На жаль, цього в другому читанні, в тому варіанті, який запропонований, немає. Ми вважаємо, що це, власне кажучи, важлива вимога до такого кандидата. І тому просимо, будь ласка, все ж таки нашу правку поставити і підтримати. Дякую. Прошу комітет прокоментувати. Я вже, в принципі, давав коментарі, коли коментував правку Сидоровича, ще раз поясню. Практика Європейського суду з прав людини – це невідкладна, невід'ємна, основна частина тестів, які проходитимуть кандидати Вищої кваліфкомісії. Там якраз 90% стосується цієї практики. Ця практика з точки зору боротьби з корупцією є сталою, вона не така велика. Якщо ця практика буде розширюватись на перспективу, ми зараз не розуміємо і не знаємо, яка практика буде далі. То ми передбачили спеціальний порядок. Щороку ці судді проходитимуть в школі суддів України практику щодо нової практики, якщо вибачте за таку тавтологію, Європейського суду з прав людини. Ну, зараз писати про ту практику, якої ще немає, ну це неправильно. Давайте виходити з того, що є. Дякую. Прошу голосувати. За 50 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 371. Прошу, народний депутат Ричкова. Тетяна Ричкова, 27 округ, місто Дніпро. Я прошу абзац першої частини другої статті 7 законопроекту викласти в такій редакції. На посаду судді Вищого антикорупційного суду та апеляційної палати Вищого антикорупційного суду може бути призначений громадянин України не молодше 35 років, який має бездоганну репутацію. Далі вимоги по тексту. Дякую. Дякую. Прошу, комітет буде коментувати. Прошу. Ну, ми вирішили, що все ж таки необхідність володіння знаннями і практичними навиками, необхідними для здійснення такого специфічного судочинства, є теж важливим. І правка пані Тетяни, вона просто, ну, вона поглинається нашими правками. Тому просив би не наполягати, бо ми фактично її врахували тільки в іншій редакції. Дякую. Дякую. Ви наполягаєте на голосуванні? Ні. Добре. Наступна поправка номер 372. Народний депутат Усов. Наполягає? Ні. 373. Не наполягає. 374. Прошу, народний депутат Демчак.
Знову ж, задача розширити можливість залучення більшої кількості претендентів на посаду суддів антикорупційного суду. І суть правки заключається в тому, що має стаж роботи бути на посаді не тільки касаційного суду, а і, можливо, апеляційної інстанції. Не менше 5 років все залишається так, як було, тільки ми розширюємо спектр досвіду до апеляційної інстанції. Прошу правку поставити на підтвердження. Прошу комітет коментувати. Ну, я хочу не погодитись з колегою, з поваги. Справа в тім, що ми якраз жодних не ставили обмежень. Це, ви подивіться, перша редакція, ми написали, що будь-якої інстанції суддя може мати 5-річний строк. Ви ж пропонуєте тільки апеляційну і касаційну, прибравши першу інстанцію. Мені здається, що це невірно, тому що ми таким чином дискримінуємо підхід до суддів, які перебувають на посадах в місцевих судах. Це суперечитиме Конституції, тому прошу не підтримати таку пропозицію. Ви наполягаєте на голосуванні? Та прошу голосувати. За 23, рішення не прийняте. Наступна поправка номер 375. Не наполягає. 376. Не наполягає. 377. Прошу, народний депутат Сидорович. Руслан Сидорович, об'єднання «Самопоміч». Ще раз хочу наголосити, ми прекрасно розуміємо, що в Україні людей, які володіють необхідними моральними, професійними якостями, і які за цих умов ще бажатимуть іти працювати в цей суд і покласти себе на вівтар боротьби з топ-корупцією, багато не буде за визначенням. І їх треба шукати і серед суддів, і серед прокурорів, і серед адвокатів, серед тих людей, які володіють знаннями. Саме тому ми пропонуємо у частині, у статті 7, у частині 2, пункті 1, після слів «на посаді судді» та перед словами «не менше 5 років» додати слова «або прокурорами». Тому що я переконаний, що декілька прокурорів в Україні можна буде знайти, які готові будуть працювати у Вищому антикорупційному суді і покласти себе на вівтар боротьби з корупцією. Дякую. Комітет, прошу. Будете коментувати чи ні? Прошу. Шановний Руслан Михайлович, я шаную і поважаю вашу позицію, але я звертаю вашу увагу, члена комітету, що тут є фактично бланкетна норма до закону про судоустрій і статус суддів. Я вже пояснював, де написано, що кваліфікаційні вимоги до суддів вищих спеціалізованих судів в частині, в тому числі, які це мають бути судді і чи це мають бути тільки судді, має співпадати з вимогами до призначені на посаду суддів апеляційних судів. А там йдеться тільки про суддів, які мають відповідно 5-річний досвід перебування на посаді, також адвокатів і науковців, які мають 7-річний досвід своєї роботи. Зараз додавати якісь ще інших, так би мовити, учасників чи суб'єктів, які можуть претендувати на цю посаду, означатиме ламати концепції закону про судоустрій і статус суддів. Я би утримувався від такого роду радикальних речей. Дякую. Дякую. Прошу голосувати. За 53, рішення не прийняте. Наступна поправка номер 378. Прошу, народний депутат Сидорович. Руслан Сидорович, об'єднання «Самопоміч». Справді, коли ми говоримо про створення Вищого антикорупційного суду, ми повинні туди просити людей з більшим життєвим досвідом, тому що досвід приходить лише з віком. Буває, звичайно, так, що вік приходить і без досвіду, але для того, щоб таких ситуацій не було, має працювати Громадська рада міжнародних експертів і Вища кваліфікаційна комісія. Проте, коли ми говоримо про суддів апеляційної інстанції, то ми повинні туди набирати людей, які мають ще більший життєвий досвід. Ми не говоримо тут про професійні знання, але ще більший життєвий досвід, тому і професійний в першу чергу. Тому ми говоримо, що досвід для суддів апеляційної інстанції повинен становити не менше 7 років. Той час, коли для суддів першої інстанції такий досвід ми пропонуємо залишити на рівні 5 років. Прошу підтримати дану поправку. Дякую, прошу комітет. Буде коментувати?
Дякую, Руслан Михайлович. Ви знаєте, що у нас під час роботи робочої групи була з вами спільна дискусія з Венеційською комісією, в тому числі з приводу того, що дійсно мали би бути якісь різні підходи до конкурсу, якщо йде мова по факту формування двох судів в одному. Але позиція наших партнерів Венеційської комісії полягає в тому, що ми йдемо про інституцію як суд, а не про формування палат всередині суду, бо до однієї інституції має бути один підхід. Таким чином вони кажуть, ви ж під час формування, наприклад, Верховного суду не встановлювали різні підходи для різних касаційних судів і для Великої палати. Це те саме, на думку наших колег, і ми тут пристали на їхню позицію для того, щоб зараз, так би мовити, не переузгоджувати її з самого початку. Дякую. Дякую, прошу голосувати. За 50 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 379. Прошу, народний депутат Саврасов. Добрий день. Хотів би підтримати свого колегу і сказати, що досвід необхіден нам в апеляційному антикорупційному суді. Пункт 1 частини 2 статті 7 викласти у такій редакції. Має стаж роботи на посаді судді не менше 3 років. І також наступна правка, 380-та, хочу, щоб її поставили теж на підтвердження. У пункті 1 у частині 2 статті 7 додати слова «а для зайняття посади судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду не менше 6 років». Дякую. Обидві поправки поставте на підтвердження. Дякую. Прошу комітет коментувати. Я дякую пану Саврасову за позицію. Ну, я вже, в принципі, прокоментував. Я думаю, що ми не можемо зараз знижувати п'ятирічний строк для майбутніх суддів антикорупційного суду, які вже є суддями, оскільки це суперечитиме нормам закону про судоустрій. А що стосується суддів апеляційної палати, я щойно вже озвучив позицію, коли коментував поправку нашого колеги Руслана Сидоровича. Ще раз кажу, комітет теоретично вважає, що ця дискусія може бути, але на цьому етапі ми погодились з позицією Венеційської комісії, що раз ми говоримо про одну судову інституцію, то мають бути уніфіковані підходи до формування суддів всередині цієї єдиної інституції. Адже апеляційна палата – це не самостійний судовий орган, це все ж таки підрозділ єдиного судового органу. Дякую. Дякую. Прошу голосувати. Спочатку поправка номер 379. Прошу визначитися. За 33 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 389. Так само прошу підтвердити, визначитися голосуванням. 380, прошу. За 46 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 381. Прошу, народний депутат Голуб. Дякую, вельмишановна Оксана Іванівна. Владислав Голуб, 197 виборчий округ, Черкащина. Ми разом зі своєю чудовою колегою Світланою Петрівною Заліщук пропоную пункт 1 частини 2 статті 7 викласти в наступній редакції, що кандидат на посаду судді Вищого антикорупційного суду повинен мати стаж роботи на посаду судді або прокурора не менше 5 років. Пояснюю логіку зазначеної правки. Наразі текст законопроекту до другого читання передбачає, що тільки ті люди, які зараз працюють на посаді судді або мали стаж роботи на посаді судді, можуть претендувати на бути суддями Вищого антикорупційного суду. Я, звісно, погоджуюсь з логікою, що у нас прокуратура не зовсім антикорупційний орган, але є в цій структурі достатньо багато людей, які дійсно займались чесною правоохоронною діяльністю. Ми суттєво зменшуємо коло тих осіб, які можуть претендувати на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Саме тому в цьому полягає логіка нашої Світлани Петрівни правки. Прошу, будь ласка, її затвердити. Дякую щиро за увагу. Прошу комітет коментувати.
Ну, я, в принципі, підхід вже коментував, тому що він схожий по відношенню тих правок, які ми щойно вже ставили і пробували проголосувати. Я тільки скажу, що я десь розділяю вашу стурбованість, але скажу, логіка конституційних змін, закону про судоустрій є іншою. І це базові моделі, які ми мусимо витримувати. Треба було нам, напевно, думати тоді, коли ми формували каркас цієї системи, а не вже зараз, коли, ну, так би мовити, ці речі є наслідком, а не причиною. Нам треба все ж таки виходити з того, що основні конституційні речі мають залишатися, щоб потім, не дай Бог, не підставити під сумнів конституційність цього закону, в тому числі в цій частині. Тому по відношенню до цього моменту я би зараз не рекомендував залу підтримувати цю правку, тому що, ну, це суттєво означатиме, що ми міняємо концепцію в підходах до підбору таких суддів. Дякую, ви наполягаєте, так? Прошу голосувати. За 56, рішення не прийняте. Наступна поправка номер 382. Не наполягає. 383. Прошу, народний депутат Сидорович. Руслан Сидорович, об'єднання «Самопоміч». Я розумію, що, звичайно, конкурс відбуватиметься до одного суду, як однієї юридичної особи і одної інституції. Разом з тим, я не бачу абсолютно жодних проблем, щоб Вища кваліфікаційна комісія суддів, проводячи конкурс на заняття посад першої і другої інстанції, все ж таки розділила і уточнила деякі окремі вимоги з тим, щоб ми на рівні апеляції отримали більш досвідченіших. Професійність має бути однаково бездоганна, але більш професійніший рівень на етапі апеляції однозначно зможе забезпечити винесення більш якісніших вироків, які потім не заставлять червоніти Україну у Європейському суді з прав людини. Прошу зал підтримати дану поправку і встановити кваліфікаційну вимогу щодо професійного досвіду на рівні 7 років для суддів апеляційної інстанції. Прошу підтримати. Прошу, комітет буде коментувати? Я можу тільки сказати, що ця правка фактично аналогічною до тої, яку Руслан Михайлович попередньо висловлював. Я свою позицію, позиції комітету вже висловив. Я тільки можу, Руслан Михайлович, якщо дозволите, висловити власну позицію. Я думаю, що дай Бог, щоб суддів з п'ятирічним досвідом було достатньо. Чи буде, якщо ми піднімемо цю планку достатньо семирічним, я не знаю. Щоб це, як на мене, штучна перешкода не стала на шляху формування належним чином суду. Тому що ми поки що говоримо про інституцію, але ніхто ще не говорить про те, хто має безпосередньо взяти участь. І де ті люди є, чи фізично вони є, чи нема, чи вони згодяться брати участь, і чи вони точно підпадатимуть під ті вимоги, які ми описуємо. Нам треба думати і про склад суду теж. Дякую. Дякую, прошу голосувати. За 50, рішення не прийняте. Наступна поправка номер 384, не наполягає. 385. Прошу, народний депутат Голуб. Дякую, Оксана Іванівна. Руслан Петрович, ну, у мене зараз звернення насправді до вас. От ви зараз будете самі собі суперечити, бо ви щойно, коментуючи правки мого колегу Сидоровича, сказали, що дай Бог, щоб ми знайшли людей, які мають п'ятирічний стаж, ну, науковий стаж. А я зараз вам зачитаю редакцію до другого читання. Має науковий ступінь у сфері права та стаж наукової роботи у сфері щонайменше 7 років. Тому ми з Світланою Петрівною Залищук пропонуємо редакцію пункту 2 частини 2 статті 7 викласти у наступній редакції, що кандидат на посаду судді Вищого антикорупційного суду може мати науковий ступінь у сфері права і стаж наукової роботи у сфері кримінальної юстиції щонайменше 5 років. Бо ви щойно ж самі підтвердили, що давайте знайдемо тих людей, які погодяться які мають п'ятирічний стаж. І ви знаєте, на жаль, інколи наші науковці, ті, хто займаються по 15 років, можуть бути далекі від тих, хто щиро займається кримінальною юстицією 5 років або трошки більше. Дякую, прошу підтримати нашу правку. Прошу комітет.
Олександр Володимирович, я вас дуже поважаю як професійного члена нашого комітету, але просив би не маніпулювати моїми словами. Я говорив про стаж суддівський, а ви говорите про стаж наукового працівника. Тому це, як кажуть, ви знаєте, де дві великі різниці. Справа в тім, що в законі про судоустрій і тих змін в Конституції чітко написано, що це мають бути кваліфікаційні вимоги, які є для суддів апеляційних судів. Для суддів апеляційних судів вимога наступна: п'ятирічний строк перебування на посаді судді або не менш ніж семирічний на посаді науковий стаж або адвокатський стаж. Я нічого не помилився, нічим, вибачте, не спекулюю. Я говорю те, що чітко написано в основному законі. Дякую. Дякую, прошу голосувати. Щук за її позицію. За 68 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 386. Не наполягає. 387. Не наполягає. 388. Прошу, народний депутат Юськова. Наполягаю, дякую. Я хочу також підтримати позицію мого колеги з комітету пана Голуба і пропоную стаж роботи для науковців і для адвокатів зменшити до 5 років. Чому? Не можна застосовувати подвійні стандарти щодо закону про статус суддів і судоустрій. Чому? В такому випадку нам потрібно і раду, громадську раду міжнародних експертів виключити з цього закону. Він є, як ви самі нам поясняли, він має особливості. Боротьба з корупцією в такої формі в нас не відбувається понад 5 років. І люди не можуть мати такого стажу. Тому я пропоную стаж роботи як для суддів, для науковців і для адвокатів уніфікувати і зробити щонайменше 5 років. У будь-якому випадку ми будемо змушені вносити зміни до закону України про судоустрій і Дякую, прошу комітет коментувати. Шановні колеги, йде мова про науковців, які не обов'язково повинні мати стаж боротьби з корупцією. Я просив би на це звернути увагу. Йде мова про те, що вони повинні мати науковий стаж, в тому числі в царині кримінальної юстиції, тобто мати відношення до кримінального права. І це абсолютно не означає, що вони мають бути колишніми, скажімо, працівниками спецпідрозділів, які займалися боротьбою з корупцією? Абсолютно ні. Що стосується наявності такого досвіду, це логіка, яка була закладена ще в змінах Конституції закону про судоустрій, є, як на мене, виправданою. Тому що практика формування Верховного суду показала, що чим довше, чим більший досвід наукової роботи, тим краще для того, щоб людина одразу, уявіть собі, з кафедри наукової стала суддею і здійснювала в такій чутливій сфері правосуддя. Треба ж хоч трішечки уявляти, що ця людина не може тільки закінчити вуз, захистити дисертацію і одразу стати на таку серйозну посаду. Вона має пройти якийсь життєвий шлях, в тому числі, зважаючи на те, що щодня... Дякую. Прошу голосувати. За 38 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 389. Не наполягаєте. 390. Не наполягає. 391. Не наполягає. 392. 393. Прошу, народний депутат Сидорович. Руслан Сидорович, об'єднання «Самопоміч». Дуже важливий насправді елемент, він стосується кваліфікаційних вимог до осіб, які можуть кандидувати на посаду судді Вищого антикорупційного суду з адвокатського середовища. В пропонованій редакції від комітету зазначено наступне. Має досвід професійної діяльності адвоката, у тому числі щодо здійснення представництва у суді та або захисту від кримінального обвинувачення щонайменше 7 років. В результаті цієї редакції можливість надається адвокатам зайняти посаду судді Вищого антикорупційного суду, які займалися житловими справами, сімейними справами, господарськими, цивільними, усіма іншими. Я до діяльності у парламенті 16 років займався адвокатською діяльністю, загальний мій юридичний стаж складає 20 років.
Але у кримінальній юстиції в мене небагато досвіду, і, наприклад, я не вважаю, що я би міг бути достойним кандидатом на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Ми тоді туди повинні вибирати найдостойніших, і які мають достатній професійний досвід. Якщо людина ніколи не займалася кримінальною юстицією... Прошу комітет коментувати. Дякую, Руслан Михайлович, за вашу позицію. Я тільки вам нагадаю, що це точне відтворення норми закону про судоустрій і статус суддів. І я вам нагадаю, що слова у тому числі разом з вами ми вже пізніше, після того, як закон був прийнятий і відбувався конкурс до Верховного суду, разом в цьому залі підтримали і впровадили закон про судоустрій, зважаючи на те, що в нас виникла велика проблема під час конкурсу Верховний суд, коли, якщо б не було цих слів, величезна кількість адвокатів, які виявили бажання бути суддями Верховного суду, не проходили за цими кваліфікаційними вимогами через те, що в тому числі означало, що дійсно вони мають мати виключно вузьку спеціалізацію. Таких осіб не так багато. І давайте тоді визначимося. Ми хочемо, щоб там було більше суддів чи адвокатів. Якщо ми хочемо, щоб там було в тому числі достатня кількість адвокатів, то давайте залишати цю редакцію. Якщо ми її прибираємо, там апріорі буде більше суддів. Так давайте концептуальні підходи тоді визначимо, і нам буде простіше рухатись. Дякую. Дякую, прошу голосувати. За 61 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 394. Прошу, народний депутат Сидорович. Руслан Сидорович, об'єднання «Самопоміч». Не лише ми, а також колеги наші і позафракційні, і ряд з інших фракцій наполягають все ж таки на розділі вимог щодо професійної діяльності для кандидатів на судді першої інстанції, судді апеляції. Тому ми говоримо про те, що професійний досвід адвокатської діяльності для суду першої інстанції достатньо на рівні 5 років, а для суддів апеляційної інстанції має бути професійний досвід у не менше 7 років. Просимо зал все ж таки підтримати дану поправку і встановити диференціацію для суддів різного рівня. Дякую. Прошу. Буде комітет? Ви вже коментували. Прошу голосувати. За 62 рішення не прийняте. Наступна поправка номер 395. Не наполягає автор. 396. Народний депутат Юзькова. Прошу включити мікрофон. Звісно, що кожен депутат хоче до цього суду людей, які будуть мати значний досвід. Але я вам нагадаю, що мова йде про звичайний кримінальний суд, який буде розглядати дуже обмежену кількість складів злочину і буде застосовувати виключно уголовно-процесуальний закон України. Найважливіше для них – це доброчесність. Це мають бути люди чесні, люди, які б змогли б витримати тиск на них з боку як захисту, так і звинувачення. І це є найважливе. Тому, на мою думку, і я пропоную залишити досвід щонайменше 5 років для всіх фахівців, як для адвокатів, так для науковців, так і для суддів, для всіх однаковий. Дякую. Прошу підтримати мою правку. Дякую. Прошу комітет. Я можу, щоб підсумувати дискусію з цього приводу, якщо це можливо. Я хочу тільки послатися на позицію Венеційської комісії, яка є в їхній рішенні. Вона дуже, як на мене, абсолютно чітка і логічна. Вони пояснюють, кажуть, що доцільність, пам'ятаєте, вони оцінювали два закони. Один щодо можливості створення, так би мовити, палат, а інше створення спеціального суду. Вони сказали, доцільність створення такого суду полягає в тому, що ті судді, які зараз здійснюють правосуддя, є недосвідченими. І треба піднімати відповідно і для науковців, і для адвокатів планку для того, щоб туди приходили освічені люди. Бо якщо ми опускаємо цю планку, то сенс такому судді взагалі відсутній. Бо тоді загальні суди можуть здійснювати ці повноваження. Тобто
така логіка, як на мене, якраз визначальна для цього закону. Тобто, якщо ми її підтримуємо, то прошу всіх відмовитись від цієї ідеї, стати на позицію Венеційської комісії. Якщо ж ви її не підтримуєте, ну давайте далі продовжити дискусію. Дякую, прошу голосувати. За 44 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 397. Наполягає 398. Прошу, народний депутат Заліщук. Включіть, будь ласка, мікрофон Світлані Заліщук. Шановні колеги, ми разом з моїм колегою Владиславом Володимировичем Голубом подали цілу низку поправок до кваліфікаційних вимог суддів. І наша логіка наступна. З одного боку, безумовно, ми хочемо, щоб до цього суду потрапили найкращі, найгідніші судді з досвідом, які будуть розбирати і судити найкорупційніші, найбільші справи в цій країні. Так? Але з іншого боку, ми хочемо відкрити двері для людей з певним досвідом і хочемо створити конкурс для того, щоб в нас була можливість вибрати серед найкращих з тих, хто вже отримав якийсь досвід правоохоронних органів, будучи на посадах суддів чи адвокатів і так далі. Тому я все ж таки наполягаю на тому, щоб ми зменшили тут період досвіду з 7 до 5 років. Дякую. Дякую. Буде комітет? Чи ви вже коментували? Прошу. Я тільки можу погодитися з позицією Венеційської комісії, яка абсолютно логічно тлумачить свою позицію. Якщо ви нею не погоджуєтесь, значить будемо продовжувати дискусію. Але просив би пристати на цю позицію. В цій позиції сутність створення цього суду. Якщо ми таку позицію не підтримуємо, то Венеційська комісія допускає, не має тоді потреби створювати такий суд. Україні потрібен суд, де досвідчені люди будуть приймати надважливі рішення і не помилятися. Якщо ми дозволяємо, щоб це робили вчорашні випускники вузів, які ще жодного разу фактично не перебували в таких надзвичайних умовах життєвих, ну, це питання дискусійне. Дякую. Прошу визначатися. За 56 рішення не прийнято, перепрошую. Наступна поправка 399, не наполягає. 400, не наполягає. 401, не наполягає. 402, не наполягає. 403, не наполягає. 404, прошу, народний депутат Юськова. Наполягаю. Я вживатиму до останнього всі можливості для того, щоб довести народним депутатам, що, на мою думку, стаж практичного досвіду для кандидатів на посаду в цей суд має бути трохи менше. І з повагою, великою подякою до Венеційської комісії, але, на мою думку, не врахована та обставина, що до цього часу ми не відновили довіру до української судової влади. Тому, на мою думку, як щонайменший термін перебування на посаді судді звичайного суду, для того, щоб мати і досвід, і ще не набратися якихось корупційних ризиків, для того, щоб претендувати на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Тому прошу підтримати мою правку. Дякую, прошу голосувати. За 69 рішення не прийняте. Наступна поправка номер 405. Так, прошу, народний депутат Сидорович. Руслан Сидорович, об'єднання «Самопоміч». Частина 4 пункту 7 визначає сукупні вимоги, вірніше, сукупного стажу до кандидатів на посади суддів Вищого антикорупційного суду. Тобто людини, яка має досвід і суддівський, і адвокатський, або і адвокатський, і науковий, або будь-яке поєднання тих досвідів, які зазначені в частині першій і третій.
з метою уніфікації підходів ми пропонуємо у частині четвертій визначити сукупний досвід для суддів першої інстанції Вищого антикорупційного суду на рівні 5 років, для суддів апеляційної інстанції на рівні 7 років. Шановні колеги, присутні у залі, я прошу сконцентруватися, принаймні у цій частині вивести єдину спільну консолідовану позицію щодо кандидатів на посади суддів Вищого антикорупційного суду. Прошу підтримати. Дякую, прошу голосувати. За 70. Рішення не прийнято. Наступна поправка номер 406. Не наполягаєте. 407. Не наполягає. 408. Не наполягає. 409. Не наполягає. 410. Не наполягає. 411. Не наполягає. 412. Не наполягає. 413. Прошу, народний депутат Голуб. Яка це буде? Прошу. 412. Дякую, шановна Оксана Івановна. Я по 412 правці, яку ми знову ж таки внесли з Світланою Петрівною Заліщук. А саме ми пропонуємо частину другу статті 7 додати там пункт 5 такого змісту, що кандидат на посаду судді Вищого антикорупційного суду повинен мати досвід представлення обвинувачення або надання професійної первинної допомоги з питань протидії боротьби з корупцією закордонних юрисдикційних органах чи міжнародних судових установах за кордоном щонайменше 5 років. Ну, знову ж таки, ми виходимо з загальної практики того, коли людина може, маючи певний досвід, дійсно обійняти посаду судді Вищого антикорупційного суду. Руслан Петрович, і до вас знову ж таки звернення. Ви навіть під час засідання комітету нам декілька разів підкреслили, що Вищий антикорупційний суд України – це не є типова судова установа. Саме тому не можна виходити з загальної логіки, як ви кажете, якогось каркасу. Погодьтесь, що це є, ну, така важлива роль органу, яка буде в майбутньому. Десять секунд, будь ласка. Дякую. Ми маємо зробити все можливе, щоб дати можливість дійсно людям, які, з одної сторони, можливо, і молоді, але, знову ж таки, у них немає всіх цих шлейфів з минулого, які може мати корупційні якісь... Дякую. Комітет вже буде коментувати? Прошу, комітет, коментуйте. Владислав Володимирович, я дуже поважаю, дякую вам за... щирі слова, але ця правка до норми, яку вилучили. Немає норми, тому немає необхідності зараз правити. Ми досвід роботи в міжнародних організаціях і міжнародних судових установах прибрали на вимогу Венеційської комісії давно вже в попередніх статтях 200 правок тому. Дякую. Дякую. Прошу голосувати. За 29. Рішення не прийнято. Наступна 413-та. Не наполягаєте. 414-та. Не наполягає. 415-та. Прошу, народний депутат Ричкова. Тетяна Ричкова, 27 округ, місто Дніпро. Ця правка стосується вимог до суддів апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Я прошу частину другу статті 7 доповнити абзацом такого змісту. На посаду судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду громадяни України можуть бути призначені не молодшим 40 років, який має значний досвід здійснення у міжнародних, міжурядових організаціях чи міжнародних судових установах за кордоном, професійної діяльності у сфері права з питань протидії та боротьби з корупцією, володіє знаннями та практичними навичками застосування сучасних міжнародних антикорупційних стандартів і найкращих світових практик у сфері протидії та боротьби з корупцією, практика Європейського суду з прав людини та відповідає одній із вимог, далі перелік вимог. Дякую, прошу зал визначатися, прошу голосувати. За 26 рішення не прийнято, 416 не наполягає, 417 не наполягає, 418 на
підтвердження. Прошу, народний депутат Купрієнко. Олег Купрієнко. Офіційний сайт президента України 22 грудня 2017 року, 17:08. Новина. Експерти презентували президенту законопроект про антикорупційний суд, який буде направлено до Верховної Ради. В нараді взяли участь засновник Фонду інновацій та розвитку Георгій Вашадзе, науковець та експерт ОБСЄ Анатолій Заєць, директор Фонду інновацій та розвитку Роман Яковлєв, науковець та експерт ОБСЄ Валентин Сердюк, заступник голови адміністрації Олексій Філатов. Пряма мова президента. Я як президент продемонстрував політичну волю, ми це вносимо. Для мене ключова позиція щодо врахування висновків Венеційської комісії. Так, люди добрі, чи президент не з тими членами Венеційської комісії розмовляв, чи зараз не ті члени Венеційської комісії приїхали, кажуть, що щось не так. Так давайте ми не будемо поплюжити закон своїми поправками і проголосуємо за закон в редакції президента, де цілий ряд експертів ОБСЄ текст написали і нам винесли до залу. Прошу поставити на підтвердження правку, яка... Дякую. Буде комітет коментувати? Прошу. Ну, я, якщо можна, спробую ще раз до пана Олега звернутися з проханням не ставити. Ви висловили свою позицію, але прохання не ставити на підтвердження, тому що, знову ж таки, це розбалансує в цій частині закон, і нам доведеться додатково проводити необхідні консультації щодо цієї редакції. Я дуже вас прошу особисто, бо ви серед того кола, що назвали, мене ж не назвали. Це означає, що я маю все ж таки право до вас звернутися як особа, яка очолює комітет і який в тому числі безумовно прислуховувався до позиції Венеційської комісії. Мені здається, що вона є логічною. І ми вже з вами цю дискусію 100 правок тому провели. Дякую. Дякую. Прошу голосувати. За 81 рішення не прийнято. Наступна 419-та. Прошу, народний депутат Шурма. Шановні колеги, дана правка стосується частини 2 статті 7. Ця пропозиція стосується спрощення вимог до кандидатів на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Також пропонується виключити із законопроекту встановлення вікового цензу для суддів Вищого антикорупційного суду, та точніше не молодше 35 років, адже наявне положення суперечить закону України про судоустрій і статус суддів, який не встановлює окремо вікові вимоги до суддів апеляційних судів, вищих спеціалізованих або Верховного суду. Просьба про підтримати цю поправку. Я перепрошую, але ви не можете виступати від імені автора поправки, тому ми не можемо ставити на підтвердження. 420 поправка. Прошу, народний депутат Чижмар. Юра Чижмар, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, в даному законопроєкті дуже багато розмитих вимог до кандидатів, що унеможливлює участь їх у конкуруванні. Наприклад, питання значного досвіду. Да? Україна на сьогоднішній день є членом, згідно реєстру міжнародних організацій, 79 міжнародних організацій, з яких тільки кілька займаються боротьбою або протидією корупції. В інших Україна бере тільки співпрацює у порушених справах. Тому у мене питання, значний досвід, як його... розуміти. Тому я прошу замінити просто досвідом. І друге питання. У нас немає галузі права про протидії корупції. І тому я все ж таки, оскільки ми залучені в певних справах, поставив би через кому та або у справах по протидії боротьбі з корупцією. Таким чином це би трошечки зробило чіткість понять щодо вимог конкурсантів і зрозуміло, що полегшило би пошук кандидатів. Дякую. Дякую, прошу комітет прокоментувати. Дуже дякую колезі Чижмарю за пропозицію. Вона обговорювалась на комітеті. Тут справа в тім, що ці дефініції, про які ви сказали, вони вже відображені і в тілі Конституції, і в законі про судоустрій. І тому зараз, скажімо так, їх дещо уточнювати або знівельовувати, на думку комітету, абсолютно нелогічно. І просто це не час для цієї дискусії. Напевно, дискусію таку можна було б провести, але не під час розгляду цього закону. Прошу голосувати.
За 74. Рішення не прийнято. Наступна 421-а. Не наполягає народний депутат. 422-а. Не наполягає. Яка поправка? 422. Прошу, народний депутат Юськова. Ще немає, да? Дякую. Я прошу поставити на підтвердження правку номер 422 з наступних підстав. Власне, ця правка визначає вимогу до нових претендентів на посаду суддів Вищого антикорупційного суду такими, що володіють знаннями та практичними навичками здійснювати судочинство в справах, пов'язаних з корупцією. І потім за цим вже йде судді, адвокати, науковці і таке інше. Не адвокати, не науковці не мають досвіду здійснювати судочинство. Таким чином ми споплюжимо, власне, сам принцип, коли на посаду суддів зможуть претендувати, власне, саме судді. Тому прошу підтримати мою позицію і не підтвердити правку номер 422, проголосувавши проти чи не проголосувавши взагалі. Дякую, колеги. Прошу комітет прокоментувати. Ну, це насправді визначальна правка з точки зору кваліфікаційних вимог. Якщо ми її не підтвердимо, у нас будуть проблеми серйозні, нам треба буде тоді дійсно серйозно переузгоджувати одну з ключових правок. Я просив би, якщо це можна, не наполягати на підтвердження, або якщо буде наполягання, шановних колег, прошу звернути увагу, сконцентруватися і обов'язково підтримати цю правку, яка, ну, в разі непідтримання, ну, мені здається, серйозно розбалансує підходи до прийняття цього закону. Дуже дякую. Дякую. Ви наполягаєте? Так. Прошу голосувати. Комітет просить підтримати. За 119. Прошу, рішення не прийняте. Наступна поправка номер 423. Не наполягає. 425. Прошу, народний депутат Лубінець. Доброго дня. Лубінець Дмитро Валерійович, мажоритарний виборчий округ номер 60, Донеччина. Моя правка стосується частини 2 статті 7, де я пропоную на посаду судді Вищого антикорупційного суду може бути призначений громадянин України не молодше 30 років та не старше 65 років. Чому? Вважаю, що якщо у нас щодо суддів Конституційного суду вікова межа встановлена, то давайте за логікою встановимо цю ж межу і для суддів Вищого антикорупційного суду. Ну і межа не молодше 30 років, все ж таки, окрім досвіду, практичних навичок, повинна бути у таких суддів, ну, хоча б якийсь елементарний життєвий досвід. Тому не молодше 30 років – абсолютно логічна правка. Дякую. Прошу комітет коментувати. Ну, я дякую колезі. Я вже, в принципі, коментував ці речі. Ще раз зупинюсь на цих нюансах. Ми встановили 35-річний строк для зайняття посади судді Вищого антикорупційного суду як особливість цього закону. Верхню межу ми не встановлювали. Це означає, що в частині верхньої межі не буде ніяких особливостей. А отже, буде діяти загальна конституційна норма про присічний строк перебування судді на посаді 65-річного віку. Тобто, якщо судді виповниться 65 років, він надалі не може здійснювати судочинство. Це стосуватиметься всіх суддів в Україні, окрім, як ви сказали, конституційного, тому що там особливий конституційний порядок. Ви знаєте, що ми строк перебування на посаді судді Конституційного суду підвищили до 70 років. Тому цей строк не може бути підставою для 65, тому що він дещо різниця. А для суддів загальної юрисдикції всі без винятку судді можуть перебувати на посаді 65 років. Давайте тут вже не відходити від конституційної логіки, щоб не ставити під сумнів. Дякую, прошу голосувати. За
За 38. Рішення не прийнято. Наступна 426-та. Прошу, народний депутат Крулько. Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Моя поправка також стосується питання, яке в критерії до судді Вищого антикорупційного суду. Вона відхилена, незрозуміло чому, якщо в тій нормі, яка зараз є в проєкті, якраз моя пропозиція стосовно того, що суддя антикорупційного суду не може бути молодший 30 та не старший 65 років, має бути встановлена. Чому? Тому що не може бути ситуація, коли до суддів, зокрема Верховного суду, віковий ценз є нижчим, ніж до судді Вищого антикорупційного суду. Тому я вважаю, що потрібно встановити, що суддею Вищого антикорупційного суду може бути громадянин України не молодший 30 років і не старше 65. І крім того, потрібно чітко вказати, який же ж строк чи кількість років має бути досвід особи у діяльності міжнародних організацій з протидії та боротьби з корупцією. Прошу підтримати мою поправку. Дякую, прошу голосувати. За 42. Рішення не прийнято. Наступна поправка номер 427. Не наполягає. 428. Прошу, народний депутат Рибалка. Сергій Рибалка, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Я хочу ще раз наголосити, що наша фракція у першому читанні голосувала за закон про створення антикорупційного суду. Ми думали, що в нас буде дискусія і на базі комітету, і в цьому залі, але ми бачимо, що 95% правок парламентарів не враховані, і деякі з них сьогодні перекликаються, є однаковими чи взаємопов'язаними. Моя правка стосується вимог до суддів Вищого антикорупційного суду. Я вважаю, що на посаду судді антикорупційного суду може бути призначена людина не молодше 35 років та відповідає таким вимогам. Стаж роботи на посаді судді не менш 5 років, має науковий ступінь у сфері права та стаж наукової роботи у сфері права найменш 7 років, має досвід здійснення у міжнародних організаціях чи судових установах і має досвід професійної діяльності адвоката щонайменш 10 років. І сукупний стаж зазначених у пунктах 1 чи 3 цієї частини роботи щонайменш 7 років. Дякую, прошу поставити на підтвердження. Прошу, комітет. Якщо це можливо, я від імені комітету просив би членів Радикальної партії всередині фракції провести внутрішню фракційну дискусію. Тому що ваші колеги щойно вимагали пониження суттєво, радикально цього строку, а ви пропонуєте збільшити до 10 років для адвокатів. Тому якраз середньозважена цифра 7 років і залишається, мені здається, в тілі закону, і це вірно. Дякую, прошу голосувати. За 25. Рішення не прийнято. Наступна поправка 429. Не наполягає. 434. 430-та. Будь ласка, народний депутат Купрієнко. На підтвердження. Олег Купрієнко, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановний народе України, який зараз нас дивиться і слухає, довожу до відома, із 447 статей особливої частини Кримінального кодексу України корупційних статей аж 19. Тобто суддя, який обирається чи призначається суддею антикорупційного суду, має знати аж 19 статей Кримінального кодексу. Ну і, звісно, Кримінально-процесуальний кодекс. А ми зараз тут ламаємо списи уже не першу годину, 5 років, 7 років. Да за 3 тижні можна 19 статей вивчити, головно, щоб людина була чесна і порядна. Але повертайтесь до того, що гарант Конституції сказав, що він погодив з Венеційською комісією законопроект. Я пропоную поставити на підтвердження поправку і залишити все-таки законопроект в редакції президента. Дякую. Прошу голосувати.
Комітет просить підтримати. Це на підтвердження. За 68. Рішення не прийняте. Наступна поправка номер 434. Прошу. Народний депутат Лещенко. Шановні громадяни України, вітаю вас нарешті, що йде вже розгляд цього вирішального для боротьби з українською корупцією законопроекту про антикорупційний суд. І, можливо, вже протягом найближчих місяців ми отримаємо орган, який буде саджати нарешті корупціонерів до в'язниці і повертати гроші до бюджету України. А моя поправка, вона стосується розширення кола претендентів до антикорупційного суду і до Вищого антикорупційного суду, тому що, зрештою, все одно вони потім будуть відсіюватися на доброчесність чи недоброчесність, але я вважаю, що має бути ширші можливості для набалотування в цей антикорупційний суд, і тому розширяємо їх за рахунок того, щоб досвід знижувати до 5 років і дати можливість так само і колишнім працівникам прокуратури брати участь, тому що я знаю, в прокуратурі є багато чесних людей, які не піддаються тиску, зокрема серед тих, хто розслідує злочини на Майдані в департаменті спеціальних розслідувань, зокрема. Дякую за увагу. Дякую, прошу голосувати. Ви на повному врахуванні наполягає депутат. За 44. Рішення не прийнято. Наступна поправка номер 434. Наступна поправка 435-436. Прошу, народний депутат Лапін. Шановні колеги, 436 і 442 поправки можна знімати, тому що ми не підтримали 325-ту, тому я не наполягаю. І 442-у також. Дякую. 437-ма. Не наполягає народний депутат. 438-ма. Не наполягає. 439-та. Не наполягає. 440-ва. Не наполягає. 441-ша. Я оголошувала 435-ту. Прошу, народний депутат Німченко. 435-та поправка. Німченко, Василь Іванович, опозиційний блок. Стосовно поправки до статті 7, шановні колеги, давайте ми подивимося, про що йде мова, що нам пропонується в цьому законі. Кандидуючі мають знання та практичні навички, необхідні для здійснення судочинства у справах, пов'язаних з корупцією, та відповідає таким вимогам. Хто це визначить? Це чітко протирічить статті 8. Друге, якщо йде питання про конкретні дані до кандидатів, подивіться, будь ласка, що якщо 35 років, то який його повинен бути стаж, якщо людина починає працювати навіть з 20 років. І тому пропонується, пропонувалося внести уніфіцірований єдиний підхід для всіх встановити 10 років. Оскільки йде питання про вищий антикорупційний суд. Люди, зрозумійте, Верховний суд не може піти працювати. Дякую. Прошу голосувати. 435 поправка. За 36. Рішення не прийнято. Наступна 443. Не наполягає. 444-та. Прошу, народний депутат Різаненко. 444-та поправка. Шановні колеги, дана поправка стосується статті, яка визначає, хто не може бути суддею. І моєю поправкою пропонувалось визначити, що особи, визначені частинами 2, 5 статті 69 Закону України про судоустрій і статус суддів, не можуть бути суддями. А хто це?
переходимо до закону про судоустрій і читаємо, що не можуть бути призначеними суддями громадянин, який визнаний судом обмежено дієздатним або недієздатним, має хронічні, психічні чи інші захворювання, має незняту чи непогашену судимість. І так далі. Моя пропозиція була не дати можливість призначити суддями таких осіб, але дана поправка відхилена. Я однозначно наполягаю на тому, що не можна призначати недієздатних осіб і психічно хворих осіб суддями даного суду. Прошу комітет прокоментувати. Я з повагою до колеги Різаненка хочу сказати, що це відображено в першій частині цієї статті. Там загальна є норма про те, що кандидат має відповідати вимогам, передбаченим Конституцією та закону про судоустрій. І тоді, якщо є загальна норма, немає потреби в кожній спеціальній нормі її відтворювати, бо діятиме загальна норма. Виходячи з цієї логіки, ми не хотіли перевантажувати, щоб в кожному реченні додатково дублювати те, що ми визначили як така загальна засада. Дякую. Подивіться, будь ласка. Дякую, прошу голосувати. За 37 рішення не прийняте. Наступна поправка номер 445. Не наполягає. 446. Не наполягає. 447. Не наполягає. 448. Не наполягає. 449. Не наполягає. 450. Прошу, народний депутат Агафонова. Шановні колеги, моя правка стосується, я пропоную зняти обмеження на право зайняття посади судді Вищого антикорупційного суду. Ми надаємо можливість стати суддею Вищого антикорупційного суду суддям, але в той же час ми заблокуємо можливість навіть податися на конкурс особам, які працювали в правоохоронних органах, в прокуратурі, в НАБУ та в інших правоохоронних органах. У мене питання, це питання професійності або доброчесності? І тоді, якщо професійності, то, будь ласка, надайте відповідь, чим, наприклад, адвокат, який працює в одному процесі з прокурором, є кращим за прокурора? А якщо питання в доброчесності, то питання наступне, чим, наприклад, суддя, який працював навіть там, до всіх наших судових реформ, який обіймав цю посаду, може і вважається вже доброчесним, а інша особа, яка там, наприклад, була прокурором, вона не доброчесна. Тобто таким чином ми з самого початку створюємо касти. І я пропоную все ж таки надати рівну... 10 секунд. Я пропоную надати рівну можливість всім податися на конкурс, а хай вже ВККС з Радою, Громадської ради експертів визначає, ця особа професійна чи непрофесійна, доброчесна чи недоброчесна. Дякую. Дякую. Комітет, не прошу. Логіка такого підходу зрозуміла, як на мене, ми вже кілька разів перед нею дискутували. Ви сказали про те, що чому співробітник НАБУ не може, чи САП не може претендувати з точки зору підходу на заняття такої посади, тому що підхід, в тому числі, який підтверджується позицією Венеційської комісії, наступний, якщо ця особа представляє орган, щодо якого здійснюється підсудність і веде є підслідні ті справи, які належать до підсудності Вищого антикорупційного суду, то в неї апріорі за визначенням може бути конфлікт інтересів під час здійснення повноважень. Щоб не допустити навіть теоретично такого конфлікту інтересів, наші європейські партнери, зрештою ми погоджуємося з такою логікою, пропонують такий підхід. Крім того, вони пропонують підхід деполітизувати можливий Вищий антикорупційний суд з точки зору впливу в ньому будь-якого політичного. І тому пропонують залишити заборону тих осіб, які займають політичні посади. Тобто це є такий загальний підхід, який, мені здається, логічний в цьому випадку. Це... Дякую, прошу голосувати. За 39 рішення не прийнято. Наступна поправка номер 451. Не наполягає. 452. Не наполягає. 453.
453-я, народний депутат Німченко. Ви не наполягаєте? Ні, не наполягаєте. 454-та. Прошу, народний депутат Купрієнко. Олег Купрієнко, фракція Радикальної партії. Продовжую цитувати новину з сайту президента. Засновник фонду інновацій та розвитку Георгій Вашадзе повідомив, що законопроект про антикорупційний суд включає у себе найкращу міжнародну практику в різних країнах, експертні рекомендації фахівців ОБСЄ та висновки Венеційської комісії. Науковець-експерт ОБСЄ Анатолій Заєць розповів, що цей проєкт закону був розроблений на основі концепції, яка була вироблена експертами під егідою ОБСЄ. Зараз нам розказують, що Венеційська комісія щось не те побачила в цьому законопроєкті. Зокрема, моя поправка стосується англійського слова «during» – «впродовж» або «протягом». Так от, в законі застосовано слово «впродовж», яке в українській мові використовується, як правило, впродовж річки, впродовж вулиці. А відносно часу є українське слово «протягом», не сквозняком, «протягом». Пропоную замінити українське слово «упродовж» на правильне логічне слово «протягом». Прошу підтримати. Прошу голосувати. За 40. Рішення не прийнято. Повертаємося до 453 поправки. Народний депутат Німченко. Я прошу народних депутатів слідкувати уважно за оголошеннями номерів поправок. Прошу, народний депутат Німченко. Дякуємо. Шановні колеги, моя пропозиція про виключення цієї норми, яка передбачає недопустимість професії і недопустимість приймати участь в конкурсах комісія на предмет зайняття посади судді Вищого адміністративного антикорупційного суду є дискредитацією людей за професією. Подивіться, тавро поставили на всіх правоохоронних працівників. Тавро поставили на всіх працівників виконавчої влади, яким заборонено доступ до прийняття участі і можливості реалізувати себе в цьому направленні. Тому я вважаю, що це прямо відкрито антиконституційна норма. Я далекий від мислі, про що цю норму венеціанська... Прошу голосувати, перепрошую. За 31. Рішення не прийнято. Наступна поправка номер 455. Прошу, народний депутат Юськова. Я в цілому погоджуюсь з тим, що має бути негативний бар'єр щодо можливості осіб брати участь навіть у конкурсі на зайняття посади судді Вищого антикорупційного суду України. Але я вважаю, що потрібно знизити ценз, строковий ценз. І пропоную визначити цю норму, що зазначені особи, які протягом останніх 5 років займали зазначені посади. Це, по-перше, збільшить можливість у кількість людей прийняти участь у конкурсі, а по-друге, якось буде відповідати тому строку, впродовж якого вже, вибачте, протягом якого боротьба з корупцією відбувається в зазначеному напрямку. Дякую, прошу підтримати. Дякую, прошу голосувати. За 28. Рішення не прийнято. Наступна поправка 456. Не наполягає. 57. Не наполягає. 58. Не наполягає. 59. Прошу, народний депутат Сидорович. Руслан Сидорович, об'єднання «Самопоміч». Ми, безумовно, що підтримуємо ідею того, що певним категоріям осіб спеціальним законом має бути передбачено обмеження доступу до посади суддів Вищого антикорупційного суду. Разом з тим, ми вбачаємо недоцільним не давати можливості кандидувати до Вищого антикорупційного суду
особам, які працювали в Національному агентстві з питань запобігання корупції, Національному агентстві України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, Антимонопольному комітеті України, Рахунковій палаті, центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізовує державну податкову митну політику, центральному органі виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері запобігання та протидії легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом або фінансування тероризму. І відповідно дані частини ми пропонуємо виключити з абзацу 2 пункту 1 статті 7. Прошу комітет коментувати. Шановні колеги, справа в тім, логіка тут дуже проста. Якщо ми говоримо, що співробітники НАБУ чи САП не повинні бути, то так само співробітники органів, до прикладу НАЗК чи Агентства по поверненню активів, на звернення яких НАБУ зобов'язане внести до ЄРДР кримінальне провадження, теж не повинні бути, бо це первинна ланка, а НАБУ, так би мовити, вже є наслідком того, що створює підсудність цього суду. Тому мені здається, що це абсолютно зрозумілий ланцюг, який логічний з точки зору законопроекту. Прошу не підтримувати цю пропозицію. Ви наполягаєте? Ставлю на голосування. Хто підтримує поправку 459, прошу проголосувати. Комітет її відхилив. Будь ласка. Митників хочете затягнути? 55 за, рішення не прийняте. Колеги, давайте знайдемо поправку, з якої ми після обіду зайдемо. Я буду зачитувати, ви називаєте. 460-та, 461-та, 462-та, 463-та, 464-та, 465-та, 66-та, 67-та, 68-та, 69-та, 70-та, 71-та. Ні, ви не почули. Це ми в неї зайдемо з 12.30. Щоб ви орієнтувались, що після перерви ваше слово буде першим, щоб просто ви були на місці і зможете задати цю поправку до голови комітету. Отже, ми завершили на правці 471, і ми після перерви з неї продовжимо наш розгляд. А зараз я оголошую перерву на 30 хвилин згідно регламенту. Будь ласка. Дякую. Отже, ми завершили на поправці 471. Я надаю слово автору Голубу. Включіть мікрофон. Дякую, Андрій Володимирович. Ну, шкода, людей в залі, безумовно, немає, правка не буде підтвердження, але мета цієї правки, вона є подвійна. Ну, по-перше, ми пропонуємо скоротити термін з 10 років до 5 років, коли не можна буде призначатись. А також, от, шановний Руслан Петрович, тут я читаю зараз редакцію запропоновану до другого читання, ми от обмежуємо, наприклад, працівникам Рахункової палати, Антимонопольного комітету. Ну, давайте тоді йти по цій лозіці і всім обмежувати. Чому тут немає, наприклад, працівників Національного банку України? Чи там святі люди сидять? Або, наприклад, працівників адміністрації президента України, враховуючи особливо останні журналістські розслідування, які ми бачили. То от давайте тоді логічно йти по цьому шляху. Тому, будь ласка, прошу підтвердити мою правку, а, власне, розуміючи, що вона не буде зараз підтверджена, те, що цей законопроект буде далі вичитуватися і готуватися перед голосуванням в остаточній реакції, я пропоную включити в цю статтю також працівників Національного банку і адміністрації президента, які не можуть бути кандидатами на посаду в Вищий антикорупційний суд. Будь ласка, пане Руслан. Ну, я вже пояснював, я ще раз повторюся. Йде мова про ті органи, які відповідно до закону мають право, НАЗК, Агентство повернення активів, Рахункова палата, Антимонопольний комітет, звертатися до НАБУ в разі, якщо вони виявили відповідно певні речі, що можуть бути предметом кримінального
кримінального правопорушення для того, щоб ті внести відповідні дані в ЄРДР. Тобто це первинна ланка для того, щоб створити підслідність, що матиме наслідком підсудність цього суду. І якраз для того, щоб уникнути цей ланцюжок, запропонована така модель. Це вичерпний перелік тих органів, де в законі передбачена можливість в разі такої необхідності звернення до відповідного органу слідства. Дякую. Дякую вам. Наполягаєте на голосуванні? Пане Голуб, на голосуванні наполягаєте? Я ставлю на голосування поправку 471 народного депутата. Це група народних депутатів Заліщук, Голуб. Комітет її відхилив. Хто підтримує, прошу голосувати. Вона покинула. Це безглуздя. Дев'ятнадцять за, не вистачило голосів для вирішального рішення, але є потенціал. Отже, 472, 473, 474, 475, 476, 477. Чижмар, включіть, будь ласка, мікрофон. Юрій Чижмар, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, на жаль, в залі є не більше 60 народних депутатів, тому голосування за правки дійсно є безмістовне, я погоджуюсь з попереднім виступаючим. Враховуючи те, як розглядалися зміни у комітеті і правки депутатів у комітеті у понеділок, коли взагалі вони не були розглянуті, а просто було з посиланням на те, що щось там із Венеціанською комісією погоджують, я думаю, що розгляд цього законопроекту є фарсом. І ми його ніколи не вдосконалимо, тому що немає на це, напевно, політичної волі. Тому я не настоюю на голосуванні за свою правку, але хотів би нагадати народним депутатам, якщо ми так будемо голосувати законопроекти і так будуть протягувати через Верховну Раду, завтра нам протягнуть міжнародні організації і закон про землю, і будь-які інші закони, і тоді це вже буде не просто зовнішнє управління, а це буде повне нівелювання парламенту. Для чого Україні парламент, який не бере участі у розгляді і затвердженні законопроектів? То може краще його взагалі ліквідувати або піти на перевибори і обрати тих депутатів, які будуть поважати високий статус народного депутата. Дякую. Не наполягаєте на голосуванні, так? Добре. 478, 479, 480, 481, 482, 483, 484. Будь ласка, Рибалка. Сергій Рибалка, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. На мою думку, ця правка, вона звузить коло потенційних кандидатів до антикорупційного суду, тому що я вважаю, будь-які відношення з політичними партіями, навіть господарські чи одноразові консультації, можуть трактуватись як відношення з політичними силами. І звузять коло претендентів, які, як до мене, можуть бути фахівцями. Тобто я пропоную зробити правку у такій редакції. Ті кандидати, які упродовж останніх 5 років входили до складу керівних органів політичної партії. Я вважаю, що це цілком достатньо. Дякую. Будь ласка, пане Руслан. Ми виходили з того, що нова редакція закону про політичні партії в частині фінансування, яку ми, до речі, з вами прийняли, я вважаю, що вона досить прогресивна, є якраз вичерпною. Тобто, якщо раніше в нас політичні партії не фінансували за рахунок державного бюджету, то зараз вони фінансуються за рахунок державного бюджету, і в секретаріатах партії, в трудових відносинах перебувають сотні тисяч людей, які працюють безпосередньо в цих партіях. З точки зору законопроекту, люди, які безпосередньо працюють і мають трудові відносини з будь-якою політичною партією, не повинні бути кандидатами до складу цього суду, тому що вони апріорі є носіями певних відносин з цією політичною партією, що теоретично може мати для них наслідком певний політичний конфлікт інтересів. Дякую. Дякую. Ви наполягаєте на голосуванні? Я ставлю на голосування поправку 484 народного депутата Рибалки. Комітет її відхилив. Хто її підтримує, прошу проголосувати.
17 – за. Рішення не прийнято. 485-та, 486-та, 480-та, 72-га. 82-га, будь ласка, Рябчин, 82-га. Я хотів би звернутися до шановного голови комітету. Я так розумію, що зараз, ну, такі, знаєте, сізіфів труд, або monkey job, як кажете, в Великобританії, тому що депутатів немає, поправки, які зараз всі зачитують, вони, ну, трошечки не проходять. І я розумію, що ще немає домовленості між, ну, де-факто адміністрацією президента, чи хто веде ці домовленості з Венеційською комісією по самій ключовій правці, яка стосується міжнародного контролю над призначенням суддів. Чи можна сказати на всю країну, як йдуть ці перемовини, будуть закінчені, не будуть? Ну, народ чекає, інтерв'ю всі дають, журналісти, ну, от, все стосовно тільки цієї однієї правки. Тобто, що ми тут робимо? Просто як статисти сидимо, ну, мені здається, це такі, знаєте, трошечки не парламентарізм зовсім. Дякую. Пане Олексій, я нагадаю усім народним депутатам, послухайте мене уважно. Свого часу, минулої осені, я наполіг, за наполягання багатьох депутатів, що не існує ніякого ад-хоку, що ми розглядаємо всі закони за повною процедурою. Я нагадаю, як 3 тижні в найбільшій мірі члени вашої фракції ставили кожну поправку на голосування, і ми місяць розглядали кодекси. Так, були і обурення, але всі розуміли, це право народного депутата йти по кожній правці. І я ні в якій мірі не налаштований зневажити позицію кожного депутата. Ми ж розуміємо, що коли йде розгляд правок, переважно в залі працюють автори правок, і ми це усвідомлюємо і розуміємо. І в даному випадку ми, дотримуючись до йоти норми регламенту, проводимо всі правки, які є на порядку денному. І я не можу передбачити. Я вчора думав, піде швидше, але я бачу, йде надто повільно, і я розумію, що ми навіть сьогодні не встигнемо вийти на рішення. Але тим не менше, ми повинні розуміти і знати, забезпечуючи право кожного з депутатів, як ми можемо, як довго ми можемо йти до рішення. Разом з тим хочу зазначити вам, справді переговори продовжуються, але лише по одній позиції. Усі інші позиції є узгоджені. Друга річ, чи зал підтримує їх, але вони є узгоджені з експертами Венеційської комісії. Ви знаєте, запросив Україну. Ми кілька раундів переговорів проводили, змістовних, багатогодинних перемовин. Лишилась одна правка, ми по ній продовжуємо узгодження. Хочу нагадати, я рекомендував, щоб її ґрунтовне обговорення ми залишили на саме завершення, перед прийняттям закону, коли в залі буде високий рівень мобілізації. І я думаю, що таким чином ми і будемо працювати, і це правильна форма роботи. І тому не згоден з критикою, коли говорять, а для чого ми розглядаємо правки. Ми їх маємо розглядати згідно закону України про регламент. Дякую вам. Наполягають на голосуванні? Я ставлю на голосування 482 правку народного депутата Рябчина. Він не наполягає. Не наполягає, так? Не наполягає. Добре. Отже, 483, 484, 4-та це є Рибалка, ні, 485, 486, 487, 488, 489, 490, 491, 492. Будь ласка, Ігор Лапін. Шановні колеги, я пропоную підтримати дану правку, тому що вона більш конкретизує питання щодо відомостей, щодо осіб, які не можуть брати участь. Тобто я пропоную цю правку підтримати для того, щоб ми уточнили коло осіб і відомості, про які внесені до єдиного державного реєстру, що вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, щодо яких рішення суду набрало законної сили. Дякую. Дякую. Будь ласка, пане Руслан. Ну, ми вирішили не обмежувати 3-річним строком, як передбачив наш колега, а будь-які відомості, які містяться в цьому реєстрі щодо осіб, які відповідно притягалися, вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, не можуть бути кандидатами до складу цього суду, незважаючи на те, коли вони здійснили таке правопорушення. Це позиція, мені здається, логічна. Якщо людина припустилась корупційного злочину навіть 3 роки тому, ну, яким чином вона буде здійснювати правосуддя з точки зору боротьби з корупцією справедливо і об'єктивно? Дякую вам. Я ставлю на голосування правку 492
народного депутата Лапіна. Комітет її відхилив. Хто підтримує, прошу голосувати. За. Але рішення не прийняте. 493. 490. Не наполягає, так? 494. 495. 496. 497. 498. 499. 500. 501. 502. Буде Роман Семенуха у 502 правці виступати. Там група авторів. Будь ласка, пане Роман. Семенуха Роман, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Шановні колеги, одне з ключових завдань Вищого антикорупційного суду – це загалом відновити довіру до системи правосуддя. Правка пропонує, що суддями Вищого антикорупційного суду не можуть бути особи, які були членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, а також Вищої ради юстиції. Довіра в суспільстві сьогодні загалом до судової системи не перевищує 10%, а більше 80% українських громадян вважають, що боротьба з корупцією провалена. Тому насправді ключове питання, хто буде суддями Вищого антикорупційного суду. Прошу підтримати. Дякую. Шановні колеги, будь ласка, коментар від голови профільного комітету по 502 поправці. Ну, тут абсолютно технічна правка, тому що вилучається слово «або» і замінюється його на «кому» після Вищої кваліфкомісії, кома Вищої ради правосуддя. А зараз є Вищої кваліфкомісії або Вищої ради правосуддя. З точки зору літературних редакторів воно є ідентичним, тому вони вважають за недоцільне підтримати такий розділовий знак, як кома замість сполучника «або». Отже, комітет не проти цієї поправки, яку напрацювали багато депутатів від "Самопомочі". Хоча під час обговорення в комітеті вона була відхилена. Будь ласка, визначайтеся по 502 поправці, вона має такий технічний характер. Комітет щасливий, якщо ви підтримаєте цю поправку. Це те, що підслухала від виступаючого на трибуні пана Князевича. Щастя комітету в 57 голосів. На жаль, поправка не приймається, але ми рухаємося далі. 503 поправка, так само це депутати від "Самопомочі", буде представляти Семенуха. Будь ласка. Семенуха Роман, фракція "Об'єднання "Самопоміч". Шановні колеги, правка "Самопомочі" пропонує до переліку осіб, які не можуть претендувати на заняття посади судді Вищого антикорупційного суду, окрім колишніх членів ВККС, Вищої ради юстиції, додати осіб, які були членами Вищої ради правосуддя, та прибрати обмеження, згідно з яким не можуть претендувати на посаді суддів лише колишні члени ВККС та Вищої ради юстиції, які перебували, увага, на посадах до набрання чинності Законом України про відновлення довіри до судової влади в Україні, тобто до квітня 2014 року. Ми вважаємо, що всі, хто мав той чи інший вплив, чи має, на дискредитовану судову систему, не можуть жодного морального права брати участь в такому конкурсі. Тільки ретельні, надсуворі вимоги кваліфікаційні до кандидатів, які потрібно врахувати очікування від створення та діяльності такого Вищого антикорупційного суду. Тільки такі вимоги дадуть шанс на те, що суддями стануть доброчесні, порядні люди. Дякую. Прошу підтримати. А будете коментувати, будь ласка, пане Князевич? Я просто хочу сказати, що з того часу якраз логіка була закону про відновлення довіри до суддівської влади, що ми змінили склад цих органів і передбачили, що в складі цих органів тепер є судді. І якщо ми даємо можливість суддів загальною нормою брати участь, які перебувають на посаді судді, то так само ми зобов'язані відповідно до Конституції дати таке право тим суддям, які відряджені до роботи в Вищій кваліфкомісії чи Вищій раді правосуддя після того, як набрав чинності закон про відновлення довіри. Якщо ми цього не зробимо, то ці судді будуть дискриміновані з точки зору Конституції. Щоб не допускати можливість одразу закладати, так мовити, неконституційні речі, ми відійшли від цього, тим більше, що йде мова про кілька людей буквально, якщо вони таким правом скористуються. Хоча я не впевнений, що вони виявлять таке бажання. Це 503 поправка, не 530. 503 поправка народних депутатів від "Самопомочі". Ми почули роз'яснення авторів і комітету. Прошу визначатися. Комітет її відхилив. Дякую.
32 народних депутати підтримали, ця поправка відхиляється. Наступна 506-та, Чижмаря. Будь ласка, мікрофон пану Чижмарю. Юрій Чижмар, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Моя правка стосується обмеження, яка стосується брати участь у конкурсі членам Вищої кваліфікаційної комісії, які, крім тих, які набули повноваження після прийняття закону про відновлення довіри суддів. Ну, по-перше, це дуже формальна ознака. А з другої сторони, давайте відверто говорити, 9 із 16 цих членів Вищої Вищої ради правосуддя, вони закінчують свої повноваження в кінці цього року. Вони будуть потребувати працевлаштування. Я думаю, що як формувалася ця рада, ми знаємо, під чітким контролем президента. І сьогодні тільки для них створюється віконечко можливостей брати участь у створенні антикорупційного суду. Я вважаю, що це є одна із тих норм, яка дає можливість президентові зробити підконтрольний суд. І такі обмеження не мають жодного значення. Тому я пропонував би все ж таки заборонити всім членам Вищої кваліфікаційної комісії і Вищої ради правосуддя брати участь у формуванні антикорупційного суду. Тоді це буде правильна єдина вимога для всіх. Будемо коментувати цю поправку. Будь ласка, голові профільного комітету мікрофон увімкніть. Я хочу, щоб ми хронологічно згадали, що закон про відновлення довіри – це закон, який був прийнятий ще до каденції чинного президента. Тому просив би не маніпулювати зі строками, це перше. А по-друге, я вже пояснив логіку. Після того, як він був прийнятий, там, відповідно до міжнародних стандартів, зараз працює велика кількість суддів. Їх, відповідно, десь приблизно 2/3 в кожному органі. І якщо ми зараз технічно заборонимо їм брати участь на рівних, як всім решта суддям України, вони такі самі судді, просто вони відряджені на час перебування на посаді до цих органів, це з точки зору Конституції захисту прав людини є великим порушенням. Для того, щоб ці судді теж теоретично мали таку можливість і не створювати такого роду одразу порушення, ми якраз пропонуємо таку логіку. Якщо ви вважаєте, що вона хибна, ну, хай сесійна зала визначається. Будь ласка, голосуємо по цій поправці 506, шановні колеги. Комітет її відхилив. Не встигли? Поправка не приймається. 306 народних депутатів проголосували за цю поправку, вона відхиляється. Наступна поправка 513-та, Заліщук, Голуб. Будь ласка, Голуб, мікрофон. 513-та. Дякую, Ірина Володимирівна. Руслан Петрович, ну, має ж бути якась загальна логіка, да, яка має бути йти через весь законопроект. От ми зараз цією правкою забороняємо, точніше цією статтею забороняємо людям, які входили до складу міжвідомчої комісії з питань державних закупівель до створення електронної системи закупівель, відповідно до закону про публічні закупки, претендувати на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Де логіка? Тобто сам факт входження, це не означає, що людина займалася корупцією. Якщо вона займалася корупцією, проти неї має бути відповідні рішення. Тоді це абсолютно лягає в ту канву, яку я казав перед тим. Давайте включати працівників адміністрації президента. Давайте включати працівників Національного банку. Давайте мати якусь загальну суцільну логіку. А не просто там когось ми включаємо, а когось ми не включаємо. Дякую. Будь ласка, коментар голови комітету. Логіка запропонованої редакції виходить з логіки закону про запобігання корупції, де зазначена категорія осіб віднесена до категорії особливої підвищеної корупціогенності. І відповідно ця логіка, я хочу звернути увагу, прослідковується у всьому масиві українського законодавства, що стосується відповідно цих органів, в тому числі нових підходів до проведення тендерних процедур в Україні. Я би просив цю логіку не ламати, тому що вона випливає з засадничого закону про запобігання корупції. Дякую. Дякую, шановний колега. І наступна поправка. Ми голосуємо зараз цю поправку. Це 509 поправка, 513 поправка народного депутата Голуба. Прошу визначатися. І Заліщук. Голуба, Заліщук. А 22 депутати її підтримали, поправка відхиляється. Наступна 517-та. Народного депутата Чижмаря, 517-та. Будь ласка, мікрофон. Юрій Чижмар, фракція Радикальної партії Олега Ляшка.
Моя правка так само стосується обмеження брати участь у конкурсі осіб, які входили до міжвідомчої комісії з питань державних закупівель або складу комітетів конкурсних комісій, утворених після зміни процедури державних закупівель. Я вважаю, це теж дуже формальна ознака, тобто ми хочемо відсунути людей не за ознакою вчинення правопорушення, а за певними формальностями. Тому знову ж таки навішуємо певні ярлики. Тобто хтось, хто працював, наприклад, до 14 року, всі винні у всіх гріхах, а всі, хто працює після 14 року, сьогодні святі як ангели. І вся адміністрація президента, і вся банкова, ніби корупції сьогодні в країні немає. Ніби сьогодні на закупівлях не розкрадаються мільярдні кошти. Ніби все це ангели або крадуть, по крайній мірі, з погодженням. Тому в даному випадку, я вважаю, що це дуже формальна норма. Ми повинні наказувати людей за реальні дії, а не за формальні ознаки, які хотіли б визначити в цьому законопроєкті. Дякую. Дякую. Будь ласка, голосуємо за 517 поправку. Комітет її відхилив. А 19 голосів за. Поправка відхиляється. Наступна 525-та народного депутата Лапіна. Прошу вас. Шановні колеги, коли готували проєкт до першого читання, я думаю, що забули той момент, що вже 3 роки ми очищаємо владу за процедурою люстрації. Думаю, неправильно, якщо особи, які звільнені за законом про очищення влади, підуть на конкурси і будуть мати можливості участвувати в тому процесі в антикорупційному суді і почнуть боротися в нас з корупцією. Тому я прошу підтримати цю правку. А, будь ласка, коментар голови профільного комітету. Я спростовую тезу про те, що забули. Йде мова про те, що в першій частині ми зробили бланкетну норму на закон про судоустрій статус суддів, де це основна засаднича річ. Тобто, виходячи з цієї норми закону про судоустрій статус суддів, будуть в тому числі звертати увагу Вищій кваліфкомісії, коли обиратимуть відповідних кандидатів. Тому ніхто нічого не забув. Навпаки, ми вважаємо, що це не може бути особливістю цього закону, це загальна практика, і не треба говорити, що тільки в цьому органі здійснюється така практика. Така практика здійснюється по відношенню до всіх претендентів на суддівські посади в Україні. Дякую. Будь ласка, давайте, колеги, визначатися по 525 поправці. Комітет її відхилив. А, 36 народних депутатів її підтримали. Поправка відхиляється. Будь ласка, Тетяні Ричковій мікрофон увімкніть. Пані Тетяна, там декілька ваших поправок я не називала. Скажіть, по яким саме ви зараз повертаєтесь до голосування? 524 поправка. Тетяна Ричкова, 27 округ міста Дніпро. Я прошу доповнити частину 4 статті 7 такими словами: які відповідно до вироку суду, що набрав законної сили, засуджені до кримінальної відповідальності за корупційні злочини. Дякую. Дякую. Коментувати будете? Комітет відхилив цю поправку. Я прошу визначатися по поправці Тетяни Ручкової, 524. Я вже коментував. Вона повернулась. А 44 депутати підтримали цю поправку, вона відхиляється. Ми рухаємося по порядку поправок. Якщо ми якусь пропустили і автори наполягають, то, будь ласка, давайте сигнал. Звичайно, ми дамо автору слова поправки. 526-та наступна поправка. Заліщук, Голуб. Не наполягають. Будь ласка, пані Світлана Заліщук, мікрофон увімкніть. Шановні колеги, ця поправка стосується, знову ж таки, вимог до антикорупційних суддів. І вона, зокрема, стосується, що судді, які кандидати, які підпадають під дію закону про люстрацію, не мають права кандидувати на ці посади. Я хочу нагадати, що цей закон був ухвалений цією Верховною Радою в 2014 році, ще 16 вересня. І логіка цього закону, і та мотивація, з якою парламент ухвалював цей закон, полягала в тому, щоб не дозволити людям, які сприяли узурпації влади, я, власне, цитую цей закон, могли займати певні посади. Тому ця конкретна норма буде сприяти тому, що ці люди, які, щодо яких ми ухвалювали, власне, закон про очищення влади, не змогли би кандидувати на ці посади. Дуже дякую. Прошу підтримати.
Дякую. Голова комітету вже роз'яснював позицію комітету щодо критеріїв, але він і цю поправку хоче дати коментар. Будь ласка. Я ще раз просто хочу звернути увагу, шановної Світлани Петрівни і всіх колег, це не є особливістю цього закону. Це закон про особливості. А це загальна норма закону про судоустрій і статус суддів, яка відповідно застосовується до конкурсу на заняття будь-якої суддівської посади, в тому числі і цього суду. Ми не можемо зараз тут прописувати всі базові речі, які є в основному законі, бо немає жодного сенсу. Значить, тоді треба той закон просто брати і ще раз переписувати сюди. Це буде величезний за обсягом закон, який буде містити однакові норми місту. Вона працює за загальним правилом. Обов'язкова засаднича норма для заняття будь-якої суддівської посади. Подивіться частину першу, а не тільки частину сьому цієї статті. Дякуємо за роз'яснення. Автора поправки відповідної пані Світлану Заліщук задовольнила роз'яснення голови комітету, і вона не наполягає на голосуванні за свою поправку. Тому ми рухаємося далі. 530 поправка, народний депутат Одарченко. Будь ласка. Дякую, Юрій Одарченко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, антикорупційний суд потребує особливого прискіпливого аналізу кандидатур, які будуть призначатися на ці посади. І ми пропонуємо абсолютно важливий, на наш погляд, критерій, який дозволить нам уникнути помилок. Для забезпечення належного відбору кандидатів до Вищого антикорупційного суду пропонуємо встановити, що у доборі не можуть брати участь судді, яких було звільнено за порушення присяги, а також колишні державні службовці та посадові особи місцевого самоврядування, яких було звільнено з посади з порушенням їхніх присяг. І це абсолютно логічно. Яким чином особа, яка не дотрималась присяги на своїй посаді, може захищати Україну від корупціонерів найвищого рівня? Прошу поставити мою правку на голосування. Прошу підтримати. Ви будете давати роз'яснення? Будь ласка, пан Князевич. Ми виходили з того, що порушення присяги для судді – це не є чинна норма Конституції. Це, відповідно, норма, яка була змінена нами в сесійній залі. І, відповідно, в зв'язку з тим, ми вважаємо, що те, про що написано в цій поправці, це не є особливістю. Тоді, якщо ми не пишемо цю редакцію в цьому законі, діє загальне правило в законі про судоустрій і статус суддів. Ще раз відтворювати його в цьому законі, в тому числі, зважаючи на зміну редакції Конституції, немає жодного сенсу. Це раніше була, відповідно, присяга, підстави, порушення присяги, де підстави для звільнення. Зараз ця підстава вилучена з тексту Конституції. Дякуємо за роз'яснення. Ви наполягаєте, пане Юрію? Так, пан Юрій все одно вважає, що ваше роз'яснення недостатнє і просить поставити поправку 530 на голосування. Він вважає, що це буде більш точно щодо звільнення з посади судді, характеристика і норма. Прошу голосувати. А 24 народні депутати підтримали цю поправку, вона відхиляється. Наступна 531-ша Тетяна Рачкова. Будь ласка, мікрофон. Знову ж таки, у статті 7 частині 4 я прошу доповнити пунктом 8 змісту такого, які займали посади, щодо яких здійснилося очищення влади відповідно до закону України про очищення влади. Але вже мені пояснив Руслан Князевич з трибуни, тому я, напевно, знімаю свою поправку. Дякую. Я дуже дякую нашому шановному голові комітету, який дає роз'яснення вичерпні по багатьом поправкам. І депутати задовольняються цими поясненнями і знімають свої поправки. Наступна поправка 536-та. Це групи народних депутатів від «Самопомочі». І представляти цю поправку буде народний депутат Острікова. Будь ласка. Шановні колеги, поправка 536 пропонує визначити, що не може бути призначеним на посаду судді Вищого антикорупційного суду особа, яка визнана судом обмежено дієздатною або недієздатною. Ця поправка має на меті привести вимоги до суддів Вищого антикорупційного суду у відповідність до вимог до кандидатів на посаду судді
які визначені статтею 69 Закону про судоустрій і статус суддів. У зв'язку з цим вкрай необхідно так само, щоб і ці норми застосовувалися як кваліфікаційні вимоги і до кандидатів на посаду суддів Вищого антикорупційного суду. Прошу підтримати. А будете роз'яснювати, будь ласка, пане Князевич. Ну, це те саме, тільки трішечки інша редакція, що про що я говорю. Якщо вже це є в базовому законі, то в законі про особливості ми не можемо писати всі базові речі, бо це не є особливості, це загальний підхід, який існує для того, щоб призначити на будь-яку суддівську посаду. Давайте, я прошу вас, ну, на таких речах вже зовсім не зупинятися, тому що ну, в цьому немає, в цій дискусії немає сенсу. Якщо цей закон буде другим фундаментальним законом, то це не є закон про особливості, а є особливим законом, і ми створюємо особливий суд, який не передбачений Конституцією, заборонений Конституцією. Для того якраз ми уникаємо написання цього закону такі фундаментальні речі. Це закон про якісь конкретні невеличкі особливості, а не про особливий суд. Просив би не наполягати на таких поправках. Наполягаєте, пані Острікова? Наполягає. Фракція наполягає самопомочі і згідно регламенту я ставлю на голосування поправку 536 народного депутата Соболєва, Острікової і далі по тексту депутати самопомочі. Прошу визначатися. Комітет її відхилив. ...45 голосів підтримали цю поправку, і вона відхиляється. Наступна, 537-ма, це так само депутатів від самопомочі, і так само її буде презентувати народний депутат Острікова. Будь ласка. Шановні колеги, поправка 537-ма також має своєю метою привести вимоги до кандидатів на посаду судді Вищого антикорупційного суду у відповідність до вимог, які передбачені статтею 69 Закону України про судоустрій і статус суддів. І, зокрема, встановлює, що не можуть бути призначені на посаду судді Вищого антикорупційного суду особи, які мають хронічні, психічні та інші захворювання, що перешкоджають виконанню обов'язків судді. Ми не сприймаємо довод голови комітету щодо того, що ці загальні вимоги передбачені в Законі про судоустрій, оскільки в Законі про судоустрій немає прямо передбачено вимог до закону про до суддів, які будуть суддями в Вищому антикорупційному суді. В Законі про судоустрій лише тільки згадується, що цей суд має бути створений. А голова комітету давав роз'яснення, але він хоче ще щось про психічні... Да. Я не буду вступати з вами в дискусію, тому що бачу, що немає сенсу в цьому. Я просто хочу пояснити з приводу психічних захворювань. Ви знаєте, що всі кандидати без винятку під час конкурсу проходять спеціальну перевірку, яка включає в тому числі перевірку медичну, в тому числі в тому ракурсі, про який ви сказали раз. І друге, особливістю проведення конкурсу є наявність спеціальної психологічної і психофізичної експертизи. Вища кваліфкомісія з цього приводу проводить спеціальні тести, відбуваються співбесіди з психологом, з психіатром під час призначення суддів на високі посади, в тому числі на цьому суді. Додатково ще раз дублювати це масло масляне робити, мені здається, що це абсурдно і тільки перевантажує зайвим чином закон. Дякую. Ми почули роз'яснення голови комітету щодо норми про те, як судді мають проходити обстеження на психічні розлади. В той же час автори наполягають на голосуванні цієї поправки. Я ставлю на голосування поправку 537, яка стосується обстежень майбутніх суддів. У нас тільки депутати не обстежуються, всі решта обстежують. Все, що стосується народних депутатів, у нас в інших законах. Шановний пане Купрієнко, унормоване. Ні, репліки немає. 42 голоси. Поправка не приймається. І наступна поправка так само від депутатів від самопомощі. 538-ма. Будь ласка, Тетяні Остріковій, вімкніть мікрофон. Шановні колеги, поправка 538-ма також приводить вимоги до кандидата на посаду судді Вищого антикорупційного суду у відповідність до тих вимог, які є, висуваються до кандидатів на посаду судді в Законі про судоустрій і статус суддів. І, зокрема, говорить про те, що не може бути призначено на посаду судді Вищого антикорупційного суду особу,
особи, на яких накладалося адміністративне стягнення за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією. Ми наполягаємо також на голосуванні за цю поправку і вважаємо, що якщо є кандидат, на якого накладалося адміністративне стягнення за правопорушення, пов'язані з корупцією, ця особа не може вважатися доброчесною і не має права кандидувати на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Ми не можемо погодитися з доводами голови комітету, тому що психологічна і психофізична підготовка, дійсно те, що ви казали, застосовується до суддів, загальних судів, що передбачено законом про судоустрій. З метою уникнення будь-яких різнотлумачень, між цим 30 секунд завершити, дайте, будь ласка. Будь ласка. З метою уникнення будь-яких різнотлумачень до і різних підходів до суддів загальних судів і до суддів Вищого антикорупційного суду, передбачених іншим законом, ми вважаємо, що не буде нічого страшного, якщо також ще і в цьому законі прописати три простих речі. Що це особи, які не притягалися за корупцію, не є обмежено чи недієздатними і не є психічно хворими. Дякую. Прошу поставити. А ви будете коментувати, тому що мова йде про адміністративні правопорушення, вже не про здоров'я. Будь ласка, в цій новелі. Прошу. Ну, я одне слово про психологічні. Справа в тім, що там йдеться про будь-які конкурси, які проводить Вища кваліфкомісія на зайняття посад в Верховному і вищих спеціалізованих судах. Я нагадаю вам, що це є Вищий спеціалізований суд на ряду з іншим Вищим спеціалізованим судом. Те, що він ще має і додаткові слова в назві, не означає, що він є Вищим спеціалізованим. Це раз. Що стосується доцільності, ще раз дублювати те, що є в пункті 3 цієї статті. В пункті 3 говориться, що якщо будь-які відомості внесені до реєстру, в тому числі ті, що ви кажете, то така особа не може підпадати. Нащо нам ще раз писати 10 пункт, який полинається 3 пунктом? Будь-яка особа, яка є в цьому реєстрі за вчинення корупційного чи пов'язаного з корупцією правопорушення, адміністративного чи іншого, є в реєстрі і нема потреби писати для адміністративного окремий пункт. Все, що стосується таких порушників, міститься в загальному реєстрі. Відкрийте цей реєстр і вам стане все зрозуміло. Там все дуже чітко розкладено. Він в загальному публічному доступі. Дякую. Дякуємо вам за роз'яснення. Тим не менш, фракція «Самопомочі», які є авторами поправки номер 538, наполягають на голосуванні. Ця поправка стосується критеріїв до майбутніх суддів щодо вчинення ними адміністративних правопорушень. Я прошу визначитися залу. Комітет поправку відхилив. Чотири народних депутати підтримали цю поправку, вона відхиляється, ця поправка. І наступна поправка, 539-та, також від народних депутатів, від фракції «Самопомочі», і буде її презентувати пані Острікова. Будь ласка, мікрофон. Шановні колеги, поправка 539-та також встановлює кваліфікаційну вимогу до людини, яка претендує на посаду судді Вищого антикорупційного суду. І, зокрема, говорить, що не може бути призначена суддею особа, особи, які досягли 65 років. Це також загальна норма, передбачена законом про судоустрій і статус суддів. Я хочу голові комітету зацитувати, що в законі про судоустрій і статус суддів згадуються вищі спеціалізовані суди, Вищий суд з питань інтелектуальної власності і Вищий антикорупційний суд. Чому ваша логіка є дефектною з правової точки зору? Тому що в нас немає окремого закону про Печерський суд чи Оболонський суд, чи окремого закону про окружний адміністративний суд міста Києва. А окремий закон про Вищий антикорупційний суд в нас є. І в цьому законі мають дублюватися, якщо ви так хочете, вимоги загальні до призначення судді. Чи будете ви коментувати, чи ви вже надали вичерпні коментарі під час? Будь ласка, пану Князевичу мікрофон. Ну, я не хочу знову вступати в дискусію, я бачу, вона безглузда. З приводу 65 років. Є базова конституційна модель, яка передбачає присічний, граничний, верхній строк перебування судді на посаду. Немає сенсу ще раз норми Конституції прописувати всіх без винятку законів, що стосується суддів будь-яких, в тому числі Вищого спеціалізованого з антикорупційного суду, оскільки це не є особливістю цього закону. Ми вирішили, що особливістю цього закону є тільки підняття нижньої межі. Тому жодної доцільності ще раз прописувати цю конституційну норму, яка не є особливою по відношенню до цих суддів, немає. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Ми почули вичерпну відповідь голови комітету. Я прошу визначитися депутатів по поправці 539. Комітет її відхилив. А 42 народних депутати підтримали цю поправку, вона відхиляється. Ми дуже активно працюємо, але я не можу нікому, ні простим людям, ні всім іншим людям не давати права на поправку. 540-ва поправка, пані Острікова, також вам слово, прошу. Шановні колеги, це остання поправка наша з блоку кваліфікаційних вимог до кандидата на посаду судді, і, зокрема, вона говорить про те, що не можуть бути призначеними на посаду судді Вищого антикорупційного суду особи, які займали посади, що підлягають очищенню, тобто люстрації, відповідно до закону України про очищення влади. І я наполягаю на тому, щоб ми в цьому законі проголосували цю норму і запобігли можливому призначенню суддями Вищого антикорупційного суду люстрованих осіб. І також я би хотіла до голови комітету звернутися щодо сентенції про безглуздість дискусії. Шановний пане Голово, парламент – це місце для дискусій. І не вам вирішувати, безглуздо її вести, чи є в цьому здоровий глузд. Тому я прошу вас зараз дати відповідь на мою поправку по суті. Прошу поставити її на голосування. Дякую. Дякую. Шановні колеги, мені здається, в нас відбувається дуже толерантна і професійна дискусія. Не місце для дискусії – це коли голосують без обговорення поправок. Ми йдемо другий день по поправкам, і це дуже правильно. Пан Князевич наполягав на тому, що він уже дав всі коментарі щодо кваліфікаційних вимог до суду. І в той же час, на вимогу пані Острікової, шановної, звичайно, я прошу вас, пане Князевич, надати коментарі по 540-й поправці. Дякую. Ну, я поясню те, що я сказав, в тому розумінні, як я це розумію. Я вважаю, що є великим безглуздям штучно накидати правок для того, щоб затягнути розгляд цього закону і по кожній правці брати слово для того, щоб продовжити ще раз зайвий раз дискусію. Я ще раз кажу про люстрацію п'ятий раз. В законі про судоустрій статус судді є загальна норма про проходження відповідно конкурсу для тих суддів, які не підпадають під дію цього закону, які підпали під дію цього закону кандидати, такі апріорі не можуть бути допущені до конкурсу. Скільки разів ще раз треба повторити цю сентенцію, я готовий її повторити. Вибачте, якщо я вас образу. Дякую. Дякуємо, що ви готові повторювати позицію комітету на кожну поправку. Дякуємо всім авторам поправок, які ретельно працювали до другого читання. І голосуємо за 540-ву поправку. Нагадую, що комітет відхилив, але автори наполягають, і, звичайно, ми зараз це проголосуємо. 45 голосів за цю поправку. Вона відхиляється, але наголошую, колеги і телеглядачі, які дуже уважно слідкують за розглядом законопроекту важливого про антикорупційний суд, що голова комітету зазначив, що кваліфікаційні вимоги до суду, вони зафіксовані в законодавстві іншому України, і вони не можуть бути інакшими до суду, яких ми зараз обговорюємо. Пан Німченко, ви піднімали руку, вам надати слово? Пізніше, да? Вам зараз. Будь ласка, пану Німченку. Пану Німченку мікрофон. Наскільки я зрозумів, що ще закінчились обговорення по цій статті. Я неправильно зрозумів, вами було заявлено. У мене є, були доповнення до статті 7. Доповнення були. Значить, голова комітету тільки що підкреслив, що ми і представник фракції «Самопомочі» пані Острікова, презентуючи 540-ву поправку, заявила, що це остання поправка з їх блоку по кваліфікаційним вимогам. Але ми йдемо далі, звичайно. Ні, все добре, ми рухаємося по поправкам. Дякую вам, пане Німченко, що долучились до обговорення. Є багато наступних поправок від народного депутата Саврасова. Пане Саврасов, будь ласка, коли дойде до ваших, пане Каплін, я дам вам слово з великим задоволенням. 542 поправка народного депутата Саврасова, будь ласка. Щоб трохи прискорити розгляд цього законопроекту, я пропоную зняти мої поправки 542, 543 і 544, не розглядати їх. Дякую.
Мене відволікли. Ви не наполягаєте на голосуванні? Дякую, дуже дякую, тому що мене відволікли. Я перепрошую. Рухаємося далі. Пане Саврасов, якщо у вас буде по якійсь поправці принципова позиція, дайте, будь ласка, сигнал, щоб ми надали вам слово. 546-та, народний депутат Єднак. Наполягаєте? Немає. Народний депутат Єднак, 546-та, не наполягає. Да. Далі, Найєм, народний депутат, не наполягає. Мустафа Найєм, 547-а. Є. Мустафа є, і він не наполягає. Я ж тому запитую. Ні, він все чує, але не наполягає. Юрій Левченко, 556-та. Будь ласка, мікрофон пану Левченку. Дякую. Левченко, Свобода, 223 округ, місто Київ. По-перше, я вас прошу дати зразу, пані головуюча, 2 хвилини, бо я піду по 2 поправкам одразу, щоб зекономити час. Будь ласка, 2 хвилини мікрофону, слово пану Левченку. У нас тут була в залі дискусія, що важливо, досвід, вік, чи важливо, власне кажучи, питання доброчесності. Ну, безперечно, обидві речі важливі. Хоча мені здається, якщо мова йде про Вищий антикорупційний суд, то все ж таки важливіше питання гарантії доброчесності тих чи інших кандидатів. І от проблема, яка ми бачили в Верховному суді, проблема полягала в тому, що так, допустили до конкурсу не тільки суддів, допустили науковців, допустили адвокатів, але потім врешті-решт пройшли здебільшого вже судді, які були. Ну, а ми розуміємо, давайте говорити об'єктивно, на жаль, у нас сьогодні в країні така ситуація, що відсотків так 80-90 діючих суддів тією чи іншою мірою замішані в корупції. Тому моя поправка пропонує зробити наступне, щоб запровадити обов'язкові мінімальні квоти для тих категорій кандидатів, які не мають стажу роботи на посаді судді. Тобто, щоб не менше, ніж 15% посад суддів антикорупційного суду були призначені виключно кандидати на посади, які мають науковий ступінь, так, 15%, але не були ніколи суддями. Щоб теж не менше 15% були ті люди, які мають досвід професійної діяльності адвоката, але теж ніколи не були суддями. Чому це важливо? То якщо не буде такої мінімальної квоти, то я переконаний, що врешті-решт ми теж побачимо в так званому новому Вищому антикорупційному суді, ми побачимо, що там так само переважна більшість суддів цього нібито нового суду, це будуть люди, які попрацювали, ну, більшість своєї кар'єри в корупційній судовій діючій системі. Тому прошу, будь ласка, запровадити саме такі обов'язкові мінімальні квоти, щоб зробити максимально чесним, максимально оновленим цей новий Вищий антикорупційний суд. Дякую. Це ви зараз дали по 2 поправкам, да? Добре, будь ласка, Руслан Князевич, коментар. 556 і 557 поправки, прошу. Ну, насамперед, я хочу спростувати вашу тезу про те, що переважно подавали більшість адвокатів і науковців, а врешті-решт призначили переважно більшість суддів. Я хочу вам сказати для вас і для залу, що в нас приблизно 20% претендентів зголосилися не судді брати участь в конкурсі, і в результаті майже 30% складів суду виявилися адвокати і науковці. Тобто їх кратно більше навіть, ніж вони подавали відповідні заявки. Це перше. Що стосується квот, ви ж нас тут закликали до практики Європейського суду з прав людини. Я вам скажу, що Європейський суд з прав людини десь 12 років тому по справі Португалії визнав таким, що суперечить конвенції з прав людини, квотування, на той випадок стосувалося Верховного суду Португалії, а надалі, відповідно, всіх країн, які входять до Ради Європи. І Венеційська комісія Ради Європи дуже чітко вказала нам на неприпустимість встановлення таких квот, що означало би апріорі мати перспективу скасування такого роду речей в Європейському справ людини, тому що... Дайте завершити, будь ласка, 30 секунд. Оскільки це стала практика Європейського суду з прав людини, яку мають знати всі, як ви сказали, претенденти на таку високу посаду, як суддя антикорупційного суду. Дякую. Дякую, шановні колеги. Ми голосуємо зараз по поправкам Юрія Левченка, які також стосуються критеріїв виборів суддів. Будь ласка, 556 поправка. Спочатку комітет її відхилив. Голоси набирає ваша поправка, вона відхилена. І наступна 557 поправка народного депутата Левченка. Комітет її відхилив. Прошу визначатися.
23 народних депутати підтримали цю поправку, вона відхиляється. І от далі вже йдуть поправки народного депутата Німченка. Будь ласка, пану Німченку вімкніть мікрофон. 558 поправка, прошу. Тут йдеться і 558, і 559, що, то, щоб не гаяти часу, я 558, то я її знімаю, але залишаю поправку 559. Там йдеться вимоги щодо кандидата, який не може взагалі кандидувати. І тут вже звучало в цьому залі, а йдеться конкретно про те, що людина незалежно від того, незалежно від того, погашена судимість, не погашена судимість. Якщо він вор був, то він не може претендувати незалежно на те, що вже судимість погашена. І інше. Йдеться питання про корупційні дії. Йдеться питання про солідарну відповідальність на сьогоднішній день. Юридична особа і керівник цієї юридичної особи, чи керівних органів, вони несуть цивільну відповідальність. А тому я прошу і пропоную, що якщо такі особи є, які проявив корупційні... Завершити 30 секунд, дайте, будь ласка. Працюючи на цій організації, то він теж не має права кандидувати у цей суд і розглядати питання, як подібного роду підприємства робили крадіжки з державного бюджету. Дякуємо, шановний пане Німченко. Комітет наполягає на тому, що ваша правильна новела відносно критеріїв до майбутніх суддів, вона зафіксована в іншому українському законодавстві, що взагалі стосується критеріїв відбору суддів. Колеги, я прошу визначатися по 559 поправці депутата Німченка. Комітет її відхилив, мотивуючи своє рішення, що ці норми зафіксовані в іншому законодавстві щодо критеріїв відборів суддів. Прошу визначатися. Голоси підтримали цю поправку, вона відхиляється. Наступна 561 народного депутата Чумака. Будь ласка, мікрофон. Віктор Чумак, 214 округ, місто Київ. Шановні громадяни, я хочу нагадати, що ми розглядаємо 7 статтю, яка визначає спеціальні вимоги до суддів антикорупційного, Вищого антикорупційного суду. В редакції президента в першому читанні вона була надмірно зарегульована. Тому наша поправка якраз увібрала найкращі пропозиції більшості парламентарів, які тут вже говорилися. І вона передбачає нормальне регулювання того, хто може бути членом Вищого антикорупційного суду. Це може бути і суддя, це може бути прокурор, це може бути адвокат, це може бути науковець, це може бути людина, яка має досвід роботи в міжнародних організаціях, але якщо вона проробила там не менше, ніж 5 років. Це може бути по одній окремій вимогі, а не по якійсь сукупності. Разом з тим стаття робить узагальнення, хто не може бути членом Вищого антикорупційного суду. Це не може бути члени Національного антикорупційного бюро або працівники спеціальної антикорупційної прокуратури, НАЗК. Це не будуть члени... 30 секунд завершити, дайте, будь ласка. Це не можуть бути члени керівних органів політичних партій. Це не можуть бути члени, які, люди, які піддавалися адміністративному стягненню за корупційні проступки. Чи не можуть бути члени керівних органів підприємств, які були засуджені за корупційні злочини відповідно до кримінального кодексу, а також люди, які були піддані люстрацію за законом про очищення влади. Це нова редакція, яка, або, скажімо, узагальнена. Дякуємо, шановний пане Чумак. Ми зараз з вами маємо визначитися по 561 поправці, це якраз народного депутата Чумака і групи інших авторів. Голова комітету наполягає на тому, що він дав вичерпні коментарі щодо критеріїв, по яким обирають суддів, і що вони зафіксовані в іншому законодавстві. Я прошу визначатись по 561 поправці. Прошу визначатись. Комітет її відхилив. А 35 народних депутатів підтримують цю поправку, вона відхиляється. Наступна 562 народного депутата Войціцької. Вона не наполягає на цій поправці. Добре. Потім 566 народна депутат Ричкова.
Не наполягає. Дякую, пані Тетяно. І наступна також ваша, пані Тетяно, 568-ма. Ви не наполягаєте. Дуже дякуємо вам. Ми, бачите, рухаємося в достатньому темпі. 576-та, пані Тетяна, також ваша. Наполягаєте? 576-та. Будь ласка, мікрофон пані Ричковій. Тетяна Ричкова, 27 округ, місто Дніпро. Я розумію, що нам потрібно прийняти рішення, але воно повинно бути виваженим. Тому я прошу частину першу статті 8 викласти в такій редакції. Конкурс на зайняття посади судді Вищого антикорупційного суду та апеляційної палати Вищого антикорупційного суду здійснюється в порядку, визначеному Конституцією України та Законом України про судоустрій і статус суддів, а також з урахуванням передбачених цією статтею особливостей. Дякую. Дякую. Отже, поправка стосується вже вимог до конкурсу, і голова комітету хоче дати коментар по 576 поправці. Будь ласка. Справа в тім, що є загальна норма, частина перша, якщо ви подивитесь, про те, що ми якраз пишемо, що відповідно відбуватимуться ті, застосовуються ті кваліфікаційні вимоги під час конкурсу, які передбачені Конституцією, Законом про судоустрій. Тому, на думку комітетів, ще раз це переписувати в цій статті немає сенсу, бо і так зрозуміло, що це буде здійснюватися, бо діятиме загальна, а вже не спеціальна норма. Перевантажувати ще раз спеціальні норми ми просто виявили за недоцільне, хоча ваша ідея сприймається, вона просто відображена в іншій нормі. Дякуємо, шановний колего. І я прошу визначитись по поправці 576. Це поправка пані Тетяни Ричкової, але вона відхилена була комітетом. Будь ласка, голосуємо. Я вже поставила на голосування, комітет відхилив. «22 народних депутати її підтримали. Ну, мені здається, що це і свідчення того, що комітет добре попрацював по поправкам, і найбільш принципові були прийняті, насправді, комітетом. 587-ма так само пані Тетяни Ричкової. Наполягаєте? Ні. Дякуємо вам. Я бачу, що серед тих депутатів, які присутні в залі, є і пан Демчак, автор кількох поправок. Ви будете на ваших наполягати?» Добре, пане Демчак, зараз тоді у нас поправка спочатку народного депутата Лапіна і потім ваші будуть. Пане Лапін, ваші поправки, блок ваших поправок, 595, ой, вибачте, 596, будь ласка, мікрофон пану Лапіну, 596 поправка. Шановні колеги, ну, виходячи з логіки того, що до цієї статті мої поправки не були враховані, то 96, 7 і 599 немає сенсу їх ставити, тому я прошу їх зняти. Дякую, ви не наполягаєте. Ми дякуємо вам за конструктивну позицію, але багато ваших поправок і було враховано, пане Лапін, за що також дякуємо вам і комітету. 598 поправка народного депутата Демчака. Пану Руслану мікрофон увімкніть. Да, я хотів би поставити на підтвердження 598 і зразу 601 правку. Вони начебто носять характер техніко-юридичних змін, але все ж таки я хотів би уточнити. По 601 правці зазначається, що з метою допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання для участі у конкурсі на зайняття посади у судді Вищого антикорупційного суду за спеціальною процедурою, передбачено цим законом, для того, щоб не створити будь-якої процедури додатково. Таке є уточнення. І в цій самій же статті, номер 8, частині 3, стосовно кандидатів. Кандидат на посаду судді подає до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, крім документів, зазначених законом України про судоустрій і статус суддів, а також документи, які підтверджують відповідність такого кандидата вимогам, передбаченим частиною 2 статті 7. Тобто, знову ж таки, акцент на відповідність такого кандидата. Такі уточнення будуть доречними, я вважаю. Дякуємо, пане Руслане. Це ми даємо зараз слово голові комітету. Будь ласка, поясніть логіку комітету, який відхилив ці уточнення. Що стосується необхідності доповнити словами, передбачені цим законом, на нашу думку, немає сенсу, бо ми ще в преамбулі написали, що тільки цим законом відповідно
відповідно визначаються особливості, які не передбачені загальним законом. Тобто це вже є навіть не в тілі, а в преамбулі самого закону, і сенсу ще раз його переписувати в тілі ми не бачимо. Що стосується того, що вони повинні додати всі документи, я хочу вам сказати, що суддівське досьє передбачено, формується з копій засвідчених в основному порядку всіх без винятку документів, і тому ще раз про них писати немає сенсу, бо це і так міститься в законі про судоустрій статус суддів та законі про запобігання корупції, бо ціла низка документів також потрібна для проведення спецперевірки, і суддя тому відповідно до тих базових двох законів подає ті документи, які поглинаються і цим законом. Немає якогось особливого документу, який би не подавався і так суддею на заняття цієї посади. Дякую. Дякуємо. Я перепрошую, голосуємо чи... Я перепрошую, будь ласка, мікрофон пану Демчаку увімкніть. Він зараз нам скаже номер поправки, тому що відволікали, яку ми голосуємо. Дві поправки, 598 і 601. Зараз ми голосуємо. Будь ласка, 598 поправку. Я прошу, шановні колеги, зараз проголосувати пана Демчака. Комітет її відхилив, і ми почули пояснення. Але пан Руслан, наш колега, наполягає на його формулюванні. Прошу голосувати. П'ятнадцять депутатів підтримали поправку, вона відхиляється. Наступна 601. Прошу проголосувати за цю поправку. Так само пан Руслан дав роз'яснення. Ми почули позицію комітету, але автор наполягає на його формулюванні. Так само 11 депутатів її підтримали. Поправка відхиляється. Наступна поправка 605. Єднак, Веселова, Медуниця, Висоцький, Гапко не наполягають. Далі, зараз ми рухаємося. Народний депутат Німченко, 610 поправка. Знімаєте також. Дякуємо вам, шановний пане Німченко. 612, Світлана Заліщук. Не наполягаєте. Дякуємо вам. 614. Сідайте, пане Сергію, і це ваша поправка, можете стоячи, звичайно. Народному депутату Капліну мікрофон увімкніть. Перше, по суті, поправки. Вимога про те, що кандидати мають подавати електронні декларації не лише щодо осіб, з якими проживають, а й щодо інших родичів. Батько, мати, відчим, мачуха, син, дочка, пасинок, пачерка, брат, сестра, дід, баба, прадід, прабаба, внук, внучка, правнук, правнучка, зять, невістка, тесть, теща, свекор, свекруха, племінник, племінниця, рідний... Рідний дядько, рідна тітка, двоюрідний брат, двоюрідна сестра, усиновлювач і усиновлений. Смішно? А простим українцям не смішно, що ви негідники понаоформлювали мільярдні свої статки на абсолютно усіх своїх родичів. І ще, до чого ми докотилися? Я пропоную наступного року на День вишиванки взяти буси, взяти бубен, почепити кольцо у носа і як ті папуаси замість вишиванки прийти сюди, тому що країна знаходиться під зовнішнім управлінням. Нам уже з-за кордону призначають суддів, нам скоро буде звідти призначати президентів, прем'єрів, народних депутатів України. Це все деградація і банкрутство всіх без винятку інститутів державної влади в нашій країні. І діла не буде з України, якщо така практика буде далі поширюватися. Я, шановні колеги, я не буду давати тут коментар. Чи ви хочете такий? Ах, Руслан Михайлович хоче прокоментувати. Руслан Петрович хоче прокоментувати цю поправку. Ну, будь ласка. Просто хочу пояснити, що ми користувалися в цьому випадку засадничим законом про запобігання корупції, який передбачає, що такого роду декларація здійснюється тільки щодо претендента на зайняття посади та членів його сімей. Що стосується близьких осіб, які є в розумінні того закону, який перелік, який ви озвучили, то на них поширюються інші заборони, передбачені законом про запобігання корупції, але вони не мають відповідно бути в декларації претендента на посаду судді. Тому ми не хотіли порушувати той закон, щоб потім не було, так би мовити, дисбаланс в питанні законодавчих норм для формування суддівського корпусу. Дякую. Я прошу визначитись по 614 поправці, шановні колеги. Комітет її відхилив. Папуаси.
35 голосів за. Шановний пане Каплін, дякуємо, що ви цю поправку домашніх тварин не записали, тому що, щоб вони ще не декларували свої будки і таке інше. І тьощ не ображайте, будь ласка, тут. Це вже, знаєте, неправильно. 616 поправка народного депутата Попова Ігоря. Не наполягає. І 617 народний депутат Чумак. І там також Дерев'янка. Не наполягаєте. Дякую. Далі народний депутат Войціцька. 620 поправка. Не наполягає. Немировський. Не наполягає. Барна. Народний депутат Барна, 622 поправка. Будь ласка, 622 поправка народного депутата Барни. Доброго дня. Весь український народ, ми, депутати, члени протидії корупції, теж комітету, наші міжнародні партнери зацікавлені в тому, щоб антикорупційний суд вищий став зірцем судової системи, який боров би дійсно корупцію, топ-корупцію. Поряд з тим, відповідно, він може функціонувати і боротьбі ефективно з корупцією тільки тоді, коли там будуть надзвичайно порядні, чесні, принципові судді. Але скажіть, будь ласка, коли я звернувся з пропозицією і правкою щодо перевірки кожного кандидата в судді через детектор брехні на поліграфі щодо недопустимості будь-яких корупційного складового минулого, чому комітет відхилив цю поправку за пропозицією того ж Міжнародного валютного фонду, що ще раз підтверджує той факт, що Міжнародний валютний фонд не хоче нам створити, допомогти порядний, чесний... Дайте завершити, будь ласка, 30 секунд, прошу вас. Чесний, прозорий, порядний, принциповий антикорупційний суд, а він робить все, щоб туди запхати своїх засланих козачків для вирішення своїх корисливих комерційних ціней. А ціль одна – продаж землі, приватизація енергетики, вивіз лісу-кругляка і багато іншого. Дякую. Будь ласка, шановні колеги, я прошу визначитися по 622 поправці народного депутата Барни. Комітет її відхилив, в той же час наш колега наполягає на врахуванні його поправки. Прошу голосувати. А 43 народні депутати підтримали вашу поправку. Вона відхиляється, не приймається. І ми з вами, колеги, йдемо далі по нашим поправкам. Шістдесята поправка пані Тетяни Рачкової, але вона не наполягає на цій поправці. Частково врахована 661 пані Світлани Заліщук, вона не наполягає. 663 пана Левченка, Юрія Левченко. Наполягаєте? 663. Мікрофон. Я на цій поправці не наполягаю, я хотів би, будь ласка, використати час на наступну поправку, 703, щоб там 2 хвилини було. Дякую. На цій не наполягаю поправку. Добре, ну я вам даю по всім вашим поправкам слово, тому, звичайно. Коли ми, зараз ми рухаємося, 668 Оксана Сираїд не наполягає. Будь ласка, я не чую, яка саме поправка йдеться, але пані Юськовій увімкніть мікрофон, прошу. Я хочу поставити на підтвердження 3 поправки. Мова йде про 664, 665 і 667. Я спробую за 1 хвилину пояснити і не буду більше мотивувати, але якщо 30 секунд, прошу, щоб мені додали. Мова йде про частину 4
статті 8 зазначеного закону. Ця частина визначає мету створення Громадської ради міжнародних експертів. І за змістом, власне, самого закону і повноважень цієї ради, вона мала визначати доброчесність суддів. Але у змінах, які пропонуються в комітетом у цій таблиці, до їх повноважень вже належить визначення, в тому числі, і професійних знань та навичок претендентів на посади суддів. Мені дуже дивно, яким чином міжнародні експерти будуть визначати... Хвилину додайте, будь ласка, прошу, пані Тетяні. Будуть визначати практичні навички та кваліфікацію претендентів на посаду суддів. Тому я прошу колег не підтримувати зазначені правки для того, щоб повернути закон до тих норм і тих принципів, на які ми базуємося. Дуже дякую. Прошу не підтримувати правки номер 664, 665 і 667 в тій частині, які надають міжнародним експертам можливість визначатися з кваліфікацією претендентів українських суддів. Дякую. Дякуємо, пані Тетяна. Я хочу наголосити, що ці поправки 664, 665 і 667, вони були враховані комітетом редакційно і частково, як зазначено в таблицях. Їх автори Мельничук, Саврасов, але дадуть коментар з приводу цих поправок і рішення комітету голова комітету. Будь ласка, пане Руслане, вам слово. Ну тут така фундаментальна річ, тому що ці правки стосуються, по-перше, інституту Громадської ради міжнародних експертів як такого. По-друге, передбачають, що особливістю проведення конкурсу є те, що до нього не залучається Громадська рада доброчесності, це два. По-друге, точно визначаються справді ті речі, які мають перевірятися Громадською радою міжнародних експертів. Але я хотів би звернути вашу увагу, що в цих правках це правки до першої редакції. Якщо ви подивитесь ту редакцію, яка зараз є, то вона дещо інша. Там в дужках ми дещо розширили, розтлумачили, що мається на увазі. Що стосується професійних навичок, то ця пропозиція була, якщо ви пригадуєте, і ми дискутували з цього приводу на комітеті Венеційської комісії, яка вважає, що поняття професійної етики, яке має перевірятися Громадською радою міжнародних експертів, означатиме відповідно дотримання певних стандартів професійної діяльності саме з цієї точки зору. Тобто вони саме під цим кутом, під кутом професійної етики хочуть перевіряти такі речі. Дякую за роз'яснення. Колеги, на вимогу народного депутата Тетяни Іськової я ставлю зараз по черзі три поправки на голосування. Комітет їх підтримав. І зараз голова комітету звертається до залу підтримати. Пані Іськова займає іншу позицію. Будь ласка, шановні колеги, поправка номер 664. Комітет її підтримав. Прошу визначатися. А 76 голосів за, поправка не проходить у такому вигляді. А наступна 665 поправка, комітет її підтримав. Пані Юськова просить поставити на підтвердження. Я прошу визначатися. А 75 голосів за, поправка не проходить в такому вигляді. І наступна поправка 667, так само комітет її підтримав редакційно і частково. А пані Юськова просить поставити це на підтвердження. Прошу визначитися. А 75 голосів за, поправка не проходить в такому вигляді. Наступна поправка 670 народного депутата Капліна. Вона була врахована частково, але народний депутат Каплін наполягає на повному врахуванні його новели. Будь ласка. Ми пропонуємо замінити Громадську раду міжнародних експертів на Громадську раду доброчесності, до якої так само включити громадських і журналістів. Я, чесно кажучи, не розумію логіки, коли ми завжди протягом останніх там 3-4 років
покладаємося виключно на міжнародних експертів. Я пам'ятаю часи, коли почалася агресія Росії на Донбасі, коли почали віджимати Крим. Ми тижнями чекали на звернення міжнародної спільноти, потім активну динамічну санкційну політику, в результаті отримали її запізніло. Потім нам прислали цілу групу нових міністрів з Грузії. Я не бачу сьогодні розвинутого охорони здоров'я, я не бачу розвинутих інших галузей, за які відповідали відповідні міністри. Потім нам почали присилати губернаторів, потім почали посилати різних експертів. Ніде, ні в чому, ніякого результату позитивного для простої людини, для робітника, селянина, які працюють на фабриках і заводах, немає. Розвалена економіка, розвалена соціальна сфера. Тому я вважаю, покладатися треба виключно на свої сили. На нового обраного президента Сергія Капліна. Шановний пане Каплін, ви поки що, при всій моїй повазі, не президент, а народний депутат. Тому зараз 670 поправка народного депутата Капліна. Коментувати потреби немає. Визначайтесь, будь ласка. Шістнадцять голосів, пане Каплін, вашу новелу підтримали. Вона відхиляється. Наступна 676 поправка народного депутата Рибалки. Не наполягає. Наступна поправка. Да, друзі, тут у нас іде якраз блок, по якому комітет не визначився, і згідно нашої спільної домовленості ми перейдемо до цих поправок в кінці, да, в ту годину, коли ми пройдемо вже всі інші поправки. Друзі, не діліть посади поки що тут так активно, давайте йти по поправкам. Тут з усіх боків залу ділять посади. Добре, друзі, 742 поправка народного депутата Рачкової. Не наполягаєте, добре. 746 народний депутат, 704, я її пропустила, мабуть. Можна я зараз дам слово 746 пані Юськовій, а вашу поки знайду. 746 поправка народного депутата Юськової. Дивіться, ваша 704 поправка, вона буде потім, так само, як і Юрій Левченко. Ви звертались так само по 703 поправці і 704. Оцей блок ми будемо розглядати в самому кінці, коли ми пройдемо всі-всі поправки. Таке було досягнута домовленість тут. Так само. Це той блок, по якому немає рішення комітету. І от ці поправки, від 700 десь до 736, ми до них повернемося в кінці нашого обговорення. Зараз, будь ласка, пані Юськовій, потім рухаємося далі. 746 поправка. Дякую. Дякую. На жаль, ця поправка стосується концепції, що Вищий антикорупційний суд мав би складатися з суду першої інстанції Вищого антикорупційного суду та апеляційного суду Вищого антикорупційного суду, які, на жаль, не підтримав парламент, тому я не наполягаю на голосуванні. Дякую. Дякую, ви роз'яснили вашу позицію. Не наполягаєте. Народному депутату Лапіну мікрофон на хвилину увімкніть. Він зараз хвилиночку. Шановні колеги, я прошу вибачення, але 673-та, там комітет врахував частково, тому я би просив би все-таки... Це вона не відноситься до блоку 700. Це... Немає проблем, будь ласка, я повертаюсь до 673 поправки. Так. Єдина, хвилиночку, так. Ще раз, колеги, дивіться, в залі розпочалося таке незадоволення. Я ще раз хочу пояснити, що відбувається. Да? У нас є поправки, в основному майже всі, які комітет розглянув і прийняв рішення. І от ми йдемо по всім цим поправкам. Але є невеликий оцей блок поправок, десь 690 по 740 приблизно поправку, де комітет не визначився. І ми до них, ми їх не перелистуємо, але ми повернемося до них в останню годину комплексно, коли ми будемо вже підходити до голосування.
зараз ми їх не розглядаємо. Ми спочатку розглядаємо тільки ті поправки, по яким є рішення комітету. І це стосується вашої 703-ї. Тепер, будь ласка, поправка пана Лапіна, 673-я, бо по ній є рішення комітету, вона була врахована частково. Будь ласка. Я прошу врахувати в повному об'ємі. Так, я прошу зараз проголосувати за поправку 673 народного депутата Лапіна. Вона була частково врахована комітетом, але наш колега наполягає на повному врахуванні. А 62 голоси за вашу поправку, вона відхиляється. Народний депутат Дерев'янко наполягає на 747, вона так само не прийнято рішення комітету. Це ті поправки, да, подивіться, це ті поправки, які вони у нас синім кольором виділені, і це ті, до яких ми повернемося в самому кінці розгляду законопроекту. От, ви собі відзначаєте ці поправки, добре? От вони були 690-ї до якоїсь там 740-ї, і тепер 747-ма, 8-ма, комітет не визначився. Це пізніше, друзі, пізніше. От, так, от 751-ша Юськова, не наполягаєте? 751-ша? Ні. От тепер Дерев'янко 752-га. Якщо ви наполягаєте 752-га... Будь ласка, мікрофон пану Дерев'янку, будь ласка. Шановні колеги, шановна головуюча, поправка 752, вона тісно пов'язана з поправкою 747. Мова йде про те, що робити в разі, якщо за рейтингом однакові є результати відповідно до кваліфікаційного оцінювання для участі у конкурсі на зайняття посади судді Вищого антикорупційного суду. І тому я пропоную не розглядати окремо зараз 752 поправку, яку відхилили, тому що 747 поправка якраз передбачала те, що в разі, якщо ця кількість голосів буде однакова, то перевагу надавати учаснику, який набрав більшу кількість балів із виконаного під час іспиту, проведеного в межах процедури практичного завдання, а за однакової кількості балів учаснику, який має більший стаж професійної діяльності у сфері права. Але так як ці дві поправки пов'язані, 747 і 752, а одну ви пропонуєте розглядати пізніше, то, можливо, цю також треба пізніше розглядати в комплексі, інакше немає сенсу. Дякую. Дякую, колеги. Будь ласка, коментар голови комітету. Це поправка 752. Ну, я хочу сказати, справа в тім, що ця проблема витікає з проблеми іншої, яка не визначена, про яку ми говорили, з приводу того, чи потрібно залишити норму першого читання, де передбачено, що в кожній з колегій суддів обов'язково має бути суддя, який має не менше, ніж 5 років стажу суддівської роботи. Оскільки є дискусія з цього приводу, то ми вирішили поки не визначатися і з приводу того, що ви кажете, бо ми, ну, це впливає на ці речі. Якщо суддя залишається, і суддя мусить бути, то ця норма треба, щоб залишалась. Якщо ми таку наявність обов'язково суддів трійці приберемо в результаті домовленості, то, відповідно, нема сенсу, щоб перевага надавалась судді, а не іншому претенденту. Але проблема існує, і його можна вирішити тільки в результаті якихось дискусій. Я не знаю, чи це можна взагалі вирішити зараз в законі. Бо ми не розуміємо взагалі, хто буде навіть допущений до конкурсу. Може, там взагалі не буде жодного судді, а може не буде жодного не судді, якщо, наприклад, буде застосовано... Будь ласка, 30 секунд. Якщо буде застосовано вето Громадської ради міжнародних експертів і не подолане. Тому ми будемо думати, як виходити з цієї ситуації. Ми ще переводимо дискусію... Ну, можливо, я просто десь щось упустив, можливо, комітет. Якщо це стосується цього, можна перенести, як і всі решта, на пізніше. Але в будь-якому випадку ми зараз ці дискусії ведемо з Венеційською комісією, і я думаю, що ми знайдемо якийсь вихід, який задовільнить всі сторони. Колеги, в будь-якому випадку ми перед голосуванням поставимо кілька правок, кілька концепцій, повернемось до правок і будемо голосувати. Ми так робили в кожній реформі, і це є неминучий шлях, коли такий великий законопроект. Перед голосуванням комітет має подати цілісну концепцію, і щоб вона цілісна була, повернулись до тої чи іншої правки.
Ви наполягаєте на голосуванні? Тоді не наполягаєте, і ми йдемо до наступної правки. 753, 754, 755, 756, 758, 759, 760, 761, 764, 766, 768, 769, 770, 772, 773, 774, 775, 776, 777, 778, 779, 780. 80. Давайте ми домовимося. Можливо, ми з неї почнемо після обіду? Добре. Щоб ми собі зафіксували її, щоб ми зупинились на поправці 780. Але, колеги, звертаю увагу, що ми не пройшли ще й половини правок, але професійна експертна думка і дискусія в залі, я переконаний, допоможе нам в кінцевому варіанті прийняти правильне злагоджене рішення. Отже, я оголошую, що ми зупинились на поправці 777. Ні, 780-й. На 780-й поправці виступати буде Острікова. Отже, о 16-й годині, пані Тетяна, щоб просто ви були в залі, і ми відразу могли перейти в розгляд. Зараз, згідно регламенту, я оголошую перерву. І о 16-й годині я запрошую всіх в зал для продовження нашої роботи. Ранкове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Я хочу ще оголосити, колеги, нагадати, я зранку оголошую, вам нагадую, зараз у внутрішньому дворику буде відбуватись благодійна акція «Там, де ми, там Україна». Я справді запрошую усіх народних депутатів, щоб взяли участь. Це, я думаю, добра традиція, яку я ініціював, європейська традиція, щоб ми в стінах Верховної Ради могли робити благодійні заходи, могли робити благодійні акції. І я прошу усіх депутатів взяти участь в цій акції. О 14:30 вона розпочинається, і я запрошую всіх до участі в заході. Дякую.